особисто, може, я не запрошу, але пам'ятайте, ми повинні бути, тримати оборону, сьогодні воювати за Царство Боже, так що прошу всі наближайтесь сюди ближче, всіх використовує Господь для своєї слави, в мене прохання, щоб ви сюди були ближче, що Господь дасть вам слово, щоб ви могли найняти мікрофон, хай Бог благословить, і ще раз наголошую, підходьте ближче. Дякую за увагу. Скрыть эту весть, ведь сон
посол, невозможно сдержать. Воскресшему Господу должна сиять. Свет воскресения Спасителя не скрыть. Да Он воскрес, Христос воистину воскрес, свидетель этому земля и мир небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воистину воскрес. Свет воскресения Спасителя не скрыть. Да Он воскрес, Христос воистину воскрес, свидетель этому земля и мир небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воистину воскрес. А Він сказав їм: якщо не побачу на руках його ран від цвяхів, і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю. Після 8 днів знову учні його були вдома, і Хома з ними. Ісус прийшов, як двері були замкнені, і став посеред них, і сказав: мир вам. Потім говорить Фомі: дай палець твій сюди і подивись на руки мої. Протягни і руку твою, і вложи в ребра мої, і не будь невіруючим, а віруючим. Фома сказав у відповідь: Господь мій і Бог мій. Ісус сказав йому: ти повірив, тому що побачив мене, блаженні ті, що не бачили і увірували. Брати і сестри, Христос сказав не якомусь чоловікові десь, який абсолютно нічого про Христа не знав. Він сказав такому чоловікові, який називався його учнем. Ходив, бачив чудеса, їв той хліб. І навіть коли Христос посилав, він був у числі тих, які теж робили чудеса. І Христос каже: не будь невіруючим, а будь-яким віруючим. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми сьогодні були віруючими людьми. Чуєте? Віруючими. Бо без віри догодити Богові що? Неможливо. Ми живемо, брати і сестри, у останні часи. Мені ще хотілося прочитати один віршик. Але я тільки процитую, як Ісус зустрів на дорозі двох, ішли до Емаусу, сумували. І він звернувся до них: чому ви, каже, такі сумні, про що ви йдете, про що розсуджуєте? А вони кажуть: що ти один з прибулих до Єрусалиму, не знаєш, що трапилося ось у ці дні? І ось цим уже третій день, і він почав їм вияснювати Писання. І коли вони наблизилися до того села і стали просити: зостанься з нами. Вже вечоріє, день кінчається, зостанься з нами. Ми співаємо таку пісню: ось день світу скоро мине, брати і сестри, вечоріє. На нашу долю випало жити в останні часи. Перед приходом Сина Божого Ісуса Христа. І Господь каже: я пильную за словом своїм, щоб воно точно виконалося. Все, що тут написано, це так і амінь. Я кожний день бачу, як воно виконується. Я навіть запам'ятав, як у минулому році, може ви це чули, хто був, навіть є записано, і я пригадую, як Господь Духом Святим говорив по блозі, а він молиться: відкрий, Господи, йому очі. І коли Бог відкрив очі, він побачив гора, яка наповнена колісницями, конями вогняними, і він сказав, скрипнувши: з нами більше, чим тих, брати і сестри, сьогодні з нами є більше. Сьогодні тут є присутність Син Божий Ісус Христос воскреслий. Алілуя йому! І давайте ми його сьогодні прославимо достойною хвалою.
В останні часи церква сьогодні повинна піднятись весь ріст. Брати, сестри, іде виповлення. Чуєте, граде Господь, написано, не в безмовлі. Собрання, не ремену стул берегломен, два-три во ім'я моє. Склоняйте колені по домах, пусть загоряються огні, пусть сходит огонь небесный на жертвенники, как во многих семьях они разрушены, как нет мира, нет молитвы, как припадает пылью слово мое. С чем выйдешь на сражение? Что побудет сердце твое? Кто скажет, что идет грядущий? Аминь. Если сердце очерствело, а вы, мужья, ложите новые борозды, вспахивайте их, ибо время посева приходит к концу. О, нет румина санту береге вене, всякую примесь. Мойсей піднявся на гору. Пили і їли ту саму їжу, але багатьох із них Бог не вподобав. Він там не розділяв, ти їж або ти не їж. Вони були під одним благословенням, мали їжу. Але вдруг деякі з них сказали, зроби нам Бога. Браті мої сестри, але ви зауважували, що ні один із них не сказав і не запитав, де стовп вогняний і де стовп облачний, до якого до цього часу ми йшли, ми бачили його. Де стовп облачний біля скинії собрання, де він є? Ні один із них не запитав, але спитали, де Бог наш? Зроби нам золотого Бога. І стали поклонятися, ідолопоклонство проявилося. Я б сказав, на сьогоднішній день люди не помінялися. Характером вони стали одні ті самі, напрямком ті самі стали. Живуть під великим Божим благословенням, дощ сходить на наші землі, сонце гріє. Але, напевно, багатьох із нас Бог не може вподобати через те, що проявляється ідолопоклонство. Для багатьох ржавчина багатства буде свідкувати проти них. Проявилося ідолопоклонство. Як мало тих людей, які б спитали сьогодні, де стовп вогняний, де стовп облачний, де Боже благословіння сьогодні, де Бог виливає свої потоки, де твої потоки сьогодні? О, Дух Святий! Я вірю так, що сьогодні Дух Святий працює в цьому насліді і в цьому обществі, на цьому місці. Відчувається серце наше. Але хотілося б, щоб нас Бог вподобав, щоб Він нас благословив. Нам необхідно сьогодні Боже благословіння. Нам необхідно сьогодні бачити стовп вогняний і облачний. Хотілося б, щоб сьогодні облако Божої благодаті зійшло на кожне серце. Щоб Дух Святий заговорив у моєму серці в твоєму. Щоб нам почути голос Божий в цей останній час. Нам зауважилось, що наша доля припала жити в останній час. Чути велике Боже благословіння, переживати їх. Бачите, як Бог хрестить Духом Святим. Звершаються великі обітниці Божі, я вірю, від Духа Мого на всяку плоті будуть пророкувати, і пророкують, і говорять, і Бог хрестить. Каже, і всі вони їли ту саму їжу, пили ту саму духовний напій, який пили від скелікою Бог Христос. Браті мої сестри, та скеля сьогодні не уменшила давати живою воду, але хотілося б сьогодні, щоб наші очі були звернені до Господа. Не туди, куди повертає весь світ, як багато людей уклонились від заповідей Божих. Поклоняються ідолопоклонству, роблять його перед собою, роблять ідолів перед собою, і відвернулись від Божої благодаті, не стало сили, опустилися руки. Тому, брати мої сестри, сьогодні сила в нашого Господа. Підніми свої очі туди на небо, звідки приходить допомога. Ми сьогодні говорили, свідкували своїми устами, що Він воістину воскрес. Якщо Він воскрес, воскресли ми для оправдання, для життя вічного, ах, Дух Святий. Хай всіх нас сьогодні Бог благословить. Хай Дух Святий зробить ту велику переміну в нашому серці. Ми сьогодні не недаром сюди зійшлися. Не для того, щоб почути когось просто, але щоб почути голос Божий. Як важливо було того часу, як людей для Ізраїля чути голос Божий. Вони одного разу навіть боялися, сказали, нам страшно, Мойсей, ти говорити з Богом. Але вдруг один момент, коли сходить Мойсей, я чую крик необіткновенний. Я те, що треба робити між народом. Він вже привик до того шуму, він був, я був привичний для нього. Але то був шум необикновенний. Зробилось не те, що треба й говорити до Ісуса Навіна. Не той, як я чую шум інший. Браті мої сестри, сьогодні багато шуму є іншого на землі. Багато людей відвернулись від Божої благодаті і поклоняються не тому, чому треба. Але ж я зауважу, ще раз зауважу, для багатьох людей багатство, ржавчина багатства буде свідкувати проти них. Проходив час, ти збирався, ти робив, ти планував. Але сьогодні було сказано Духом Святим, ті плани будуть перечерпнуті. Для багатьох підведена черта. Чи ти задумався про те, а може завтра тобі придеться переступити поріг вічності? А храма наудиш, з чим будеш переходити? Кому ти поклоняєшся на сьогоднішній день? Де твоє поклонення? Чи ти бачиш той вогняний стовп, який вів під тебе, як багато праці перед тобою, а ти очі свої опустив? Подивися, любий друже,
сам проведе нам раудеш. Вірний Господь, і сьогодні вірні всіх обіцяння для того, щоб зробити з тобою велику переміну, щоб поміняти твоє життя, твої напрямки, ти їх напланував, але Бог хоче їх повернути в інші напрямок. Подолись для слави Господа. Він так чекає тебе на той ниві, який він хоче тебе поставити, або ж поставив. Він чекає тебе там, син Божий. Ах, вірний Господь, алілуя! Алілуя, син Божий! Алілуя, він достойний слави! Тоді поверни свої очі, підніми їх до гори, свідки прийде поміч тобі. Ах, провіре мараудиш, совєтник шістні. Ах, мала ми наруча, на мідала сара, мідала фар мараудиш. Скіндала маудиш, ані, або отче. Прийди сьогодні до Господа, простяни свою руку, а він дасть тобі милість. Ти скажеш йому про своє положення, про своє життя, про свою долю, а він тобі вийде, скаже своє владне слово. Що ось апостол Павло зауважив в листі до коринтян. Дивіться, як вони проходили, як вони жили під благословенням. І ось я так знав, зауважив би проходити через море. То було необикновенне чудо. Вдруг вода для мене розступилася. Необикновенно, а там хтось гине в тій самій воді. А я прохожу. І вони, може, одного разу почитали, ах, так мало й бути. Ми проходимо через наше життя. Прийшов час великої свободи. І, напевно, не раз наші уста привикли казати, так прийшло від Господа, так воно має бути. Але то пройшов певний план Господній для того, щоб церкву Господню підготовити, щоб вона очистилась, щоб вона обілилася, щоб вона приготовилася до вічної зустрічі з Господом. А ти думаєш, що то день маловажний. Ти цей день, може, починав маловажний. Цей день сотворив Господь. Ми йому не маємо права стати маловажним. Господь цей день покликав мене на це місце і тебе, щоб ти почув голос Божий, владний голос Ісуса. Прийди до мене, я дам тобі життя. Поверни свій шлях, свої напрямки поміняй. І будеш жити, і ти будеш жити під великим благословенням Божим. Хай Дух Святий нас сьогодні збудує в цьому собранні. Хай та всяка стіна невір'я упала б во ім'я Господа, що нам збитися з Господом, що прийшов спокій від Бога в наше серце. Я вірю, що Дух Святий зробить ту переміну сьогодні в твоєму моєму серці. Він є Бог сильний. Він Бог той, який приготовить для нас те, що важне. Ах, вірен Бог, рамена удес. Совєти кламена шарабітання, а рамена сапраніш. Спіта раман шаравіса і будеш. Так говорить Дух Святой. Жен сукроми на ласареге. Хто змінить твоє серце? Єшти громон столеві стопраніш. Ібо много є ти предполагав. І думав Кламан Сум, то я тебе привів на це місце. Чен зобрав іще голову. Я произведу цю операцію. Ібо Альтори я візьму твоє кам'яне серце. Чем провести голову. Ібо приготовив плотяное серце. Чем провести голову. Я це зроблю здесь, між цим народом. Шаурес ум. Я ізміню твою життя. Індо Кламан Сум. Ібо не хочу смерті твоєї. Герольтори Віталахан. Ібо я привів тебе на це місце. І до Лорди произведу цю операцію. Клебето за Бог. Мой пластир на твою життя. Зенчо Гута. Ісцелю твою життя. Дєто Рокота. Положу слово моє в твої уста. Все проводи, все будуть говорити ще окружаючі. Так, Роман, що зробилося з цим чоловіком? Бетоло бешало. О, мой! Декон то умер. Понесеш слово моє. Зем проводи. І будеш на удивлення всім вокруг. Чим слово за це буду делать я, говорить Господь. Що слово сам проводиш. Це буду я делать в цей день. Ким то робота за це. Приготовся, проходи ко мені. Бетоло шом по це. Це зробить рука моя. Ким слово то. Так говорить Дух Святой. Амінь. Амінь. Парамена удиш. Алілуя. Приготуй сьогодні своє серце для Ісуса. Те, що він зробив переміну в тому житті. Або отче. Ти, може, щось планував. Планував своє життя, як його устроїти. Бог сьогодні хоче поміняти його. Дати тобі свій напрямок. Своє наставлення для тебе, щоб ти жив для Господа. Бо час останній прийшов. Ти маєш приготуватись для Господа. Оселю свою маєш віддати для Ісуса. Там має зробити вечер Господь. Він так сказав для учнів, ось ідіть, приготуйте Пасху. Там вона буде, має бути основу до селі. Там, мабуть, буде указане місце, велика світлиця предоставлена. Там я маю розділяти свою вечерю. Ти сьогодні цей день маєш віддати свою світлицю для Ісуса. Там має бути вечера сьогодні розділена. Бо цей день назначений для тебе Господь. Давайте помолимося, йду сьогодні робити свою роботу. Амінь. Чаши молитв дополнились, и матеря возрадуются.
ибо выпустятся многие души из плена, аминь. Они освободятся на месте сием, ибо Дух Святой идет силою своею помежду радио. Разрываются цепи неверия, отходит сомнение, ибо власть и сила моя, она в действии, аминь. Крамене глайды стал мина, что стоишь в раздумье, человек, склонись низко подножья Голгофы, ибо многим нужна капля крови, ибо пройдет исцеление мое. Души и плоти, аминь, крамены глайдут стал мина, ибо сей день назначило небо, и многие возрадуются, и будут помнить, как день рождения своего. Реви настал, береги туклор мина, равняйте дороги свои, открывайте двери, открывайте ворота сердца, дабы поток полноводья наполнил внутренность вашу. Леремену сундарвали гибеде клор мина, завтрашний день не твой, ныне я хочу беседовать. Я пришел на место сие, говорит Господь, и пластырь в руке моей, как многие израненные, избитые, не имеющие приюта, а я хочу, чтобы вы склонили голову на грудь мою. Я хочу положить отцовские руки благословения. Теремену сундарвали гломен, не теряйтесь, не теряйтесь, когда зовущий зовет, отзывайтесь, иду, Господи, не лекуману столмена, ибо придет время, когда многие возжелают войти, но дверь спасения будет заперта. Но кто закроет сегодня, когда открыла рука моя? Не ренус и мириэлфор и гломен, и так не играй с душою своею, она куплена на Голгофе, аминь, крамене судыри беды гламена, ибо пройдут суды мои великие на земле, и будут содругаться жители земли, задружат колени знатных и гордых, знаменитых людей, и будут искать выхода, но выход один через жертву Голгофы, и наполнятся дома, и придут многие и скажут, если сила Жегима настал мина жертвы у вас, совершите молитву, можете ли вы помочь нам, не леку мина стал мина, о, носители света, носители истины, припоясывайтесь, ибо время славится в чудесах и знамениях, время действовать Духу Святому, не леку мина клор мина, проснитесь, проснитесь, ибо приближается великое утро, аминь, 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 аминь. Благословиш ти все посещаєш, розстави тобі за голос Святого Духа. Ми тебе дякуємо, Господи Ісусе, ми просимо тебе, хай твоя благодать виливається на твій народ, а волоче, хай твій поток проходить поміж людей, а волоче виливається на серця, ремена глажа, Господь мій, вили твої потоки благословіння на кожне серце. Просимо тебе, молим, продовжуйте собрання в стилі Святого Духа. Дай нам глибоко зрозуміти, що ти є Бог присутній і живий на цьому місці. Дай нам твій страх божественний, або Отче, Господь наш і Бог наш, благослови кожне серце, всю справу цього собрання. Ми віддаємо твої святі руки, вічний Бог Отець, і Дух Святий повіки. Амінь. Ісусе, в цьому світі марноти, як до тебе я схилюся, до мене схилися ти, як тобі я помолюся, чуй мене ти з висоти, збережи мене, Ісусе. В світі марноти, збережи мене, Ісусе, в світі марноти. Сили дай мені, Ісусе, твого царства досягти. Бачиш, часом я топлюся, часом важко мені йти. Сил ворожих не боюся, зможеш ти допомогти.
Ісусе, Духом царства досягти. Сили дай мені, Ісусе, Духом царства досягти. Мене, Ісусе, як життя своє вести, щоб душею не спіткнувся серед світу марноти. Вновь на тебе я дивлюся, зорею мені світи. Ти навчи мене, Ісусе, як життя своє вести. Ти навчи мене, Ісусе, як життя своє вести. Ти ведеш мене, Ісусе, до щасливої мети. Вірю скоро, дивуся, до небес, до висоти. Ноги я тобі вклонюся, що звільнив від марноти. Ти ведеш мене, Ісусе, до щасливої мети. Ти ведеш мене, Ісусе, до щасливої мети. Слава Богу, брати і сестри. Ми маємо чудовий, гарний день, правда? Дехто їхали, кажуть, дощ. І навіть вчора ми приїхали пізно, дощ, кажу, ми молились. І Бог дав сонечко. Слава Богу, брати і сестри. Одному чоловікові Христос сказав, іди скажи, що зробив з тобою хто? Христос. На сьогодні є такі, які хочуть розказати, що я з ними зробив. Всіма викинуті за борт. Все. Світ, каця, поставив крапку. Але Бог піднімає. І вони хочуть розказати. Тут є дівчинка, одна вона хоче розказати, що з нею зробив Господь і де вона була. Як є написано, подивись на глибину того рову, де ти був, і на ту скелю, з якої він висік. Слава Богу. Меня зовут Вика, мне 15 лет, я из города Винницы. Я хочу засвидетельствовать вам о славе Божией, как Бог изменил мою жизнь. Ну, у меня не было мамы, но я была в детском доме. И нашлась женщина, которая захотела меня удочерить. Ну, в 3 года меня удочерили. Ну, мама пыталась мне дать все, что могла, ну, одевать меня, кормить, ну, выучить меня. Но она мне уделяла очень мало внимания, потому что она работала, зарабатывала деньги, чтобы прокормить как-то семью. И можно сказать, что я воспитывалась на улице. В 10 лет я начала уже курить, употреблять алкогольные напитки. У меня были друзья, которые были намного старше меня. И мне предложили как-то попробовать наркотик. Я не знала, что он может как-то изменить мою жизнь. Ну, я попробовала, и это был первый шаг в эту грязную жизнь, которую я сделала. Я не замечала, как у меня начало все рушиться. Я начала... У меня неделями не было дома. Я была на притонах. Я начала ругаться с мамой, начала выносить с дому вещи. Я была уже в зависимости, мне надо было деньги, чтобы купить себе дозу. Я приходила домой, била маму, забирала деньги и уходила. Мама уже не знала, что делать, она забирала просто вещи, отдавала их соседям. Не пускала меня домой, меня забирала милиция. Я 7 раз лежала в психиатрической больнице. Но я выходила, мне хватало на неделю.
И мне опять начиналось все то же самое. Ну, я уже дошла до того, что я уже просто не хотела жить. Я понимала, что я мучаю сама, мучаю своих людей, которые еще на то время я считала, что они мне близкие, родные. Хотя я уже давно не думала про них. Друзья, которые сначала меня поддерживали, помогали мне, они меня сразу забыли, когда уже поняли, что у меня уже нечего взять, что у меня уже нет денег. Я видела своих друзей, которые убивали за наркотики, которым отрезали ноги, которые умирали от передозировки. Я знала, что рано или поздно это может случиться со мной. Я понимала, что это уже все, у меня больше нету жизни, что я уже потеряла все. Я просыпалась, я боялась проснуться, потому что я понимала, что мне надо идти и искать наркотик, чтобы уйти от реальности. Потому что я понимала, что у меня уже больше никого нету, что я осталась одна в своем маленьком мире, только я и наркотики, больше не хотела никого знать. Я ждала своего времени, когда я умру или со мной что-то случится. Каждый раз, когда я употребляла наркотики, я говорила: «Боже, прошу тебя, пусть это будет в последний раз, потому что я больше не хочу жить». И когда я лежала в больнице, мама пришла, принесла документы и сказала: «Я не могу больше с тобой бороться, у меня больше нету силы, ведь я отказываюсь от тебя». Она принесла документы и сказала, что мне осталось подписать лишь документы, и все, и тебя забирают. В то время меня уже выгнали со школы, я уже ночевала на улице. И, ну, я не знала, что есть Бог, который любит меня такую, как я есть, который любит наркоманов, алкоголиков, бомжей, которые сейчас валяются под заборами. И я не знала, что за меня молятся такие люди, как вы. И мама пришла и сказала: я тебе могу дать последний шанс, что в Буче есть реабилитационный центр для алко- и наркозависимых людей. Я не знала, не думала, что кто-то мне может помочь, потому что большие деньги были потрачены, все больницы, бабушки разные, гипноза, но ничего не помогало. Я не думала, что какой-то центр мне может помочь. И когда я приехала туда, я увидела там этих людей, эти улыбки, эти глаза, которых я давно так не видела. Я видела этих людей, которые любят друг друга. Я видела тех людей, которые были в зависимости по 15, по 30 лет, и которые Бог освобождал без единой таблетки, капельницы. И сейчас у них счастливые семьи, у них рождаются дети. И сейчас открываются новые центры для таких же людей, которые нуждаются в помощи. И я у меня сначала были, конечно, трудности, мне было тяжело там. Я думала, что это, ну, неправда, что не может быть такого, что могут люди любить друг друга, потому что я видела людей, которые продавали друг друга за наркотики, которые были готовы убить друг друга. Но я не думала, что могут быть такие люди, которые любят тебя такого, как ты есть. Ну, я осталась там. И через 2 недели Бог меня крестил Духом Святым. И, ну, я поняла, что по вашим молитвам люди приходят, освобождаются. И сейчас я вижу, как они идут и служат людям, которые тоже в этом нуждаются, которые еще не знают, что есть Бог, который любит их и хочет их спасти. Я хочу сейчас обратиться ко всем людям. Может, тут есть те люди, которые находятся в зависимости, что есть выход, что смысл жизни может появиться, если вы обратитесь к Богу. И Он услышит вас, и Он вам поможет. И родителям, которые сейчас думают, что они уже ничем не могут помочь своим детям, что есть выход, что только молитвы могут привести ваших детей к Богу, и только Бог может их спасти. Я благодарю Бога за все, что Он сделал. Слава Богу! Слава Богу, братья и сестры.
Когда сходит Дух Святой, хочет плакать и молиться. Хочется просто плакать и молиться. Потому что когда Дух Святой касается твоего и моего сердца, приходит та теплота в сердце, которая, может, тебе не хватает. И, может, ты приехал сюда, на это место, для того, чтобы Дух Святой коснулся твоего сердца, для того, чтобы ты выплакался как ребенок, чтобы ты здесь, Бог тебе дал на этом месте, среди братьев и сестер, силу Святого Духа, огонь Святого Духа, и чтобы ты этот огонь Святого Духа нес туда, в свои семьи, в свои церкви, к своим знакомым. И сегодня на этом служении я хотел бы засвидетельствовать, какую работу провел Господь Бог в моем сердце. Перед тем, как я буду свидетельствовать, я сначала зачитаю, это книга пророка Иезекииль, глава 36, стих 26 и ниже. «Я дам вам сердце новое, и дух новый дам вам, и возьму из плоти сердце каменное, и дам вам сердце плотяное, вложу внутри дух мой, и сделаю то, что вы будете ходить в заповедях моих, и уставы мои будете соблюдать и выполнять». Милые мои друзья, несмотря на то, что я родился в семье христиан веры евангельской, в семье пятидесятников, у меня было каменное сердце. У меня было каменное сердце. Бог не раз сохранял мне жизнь. И я расскажу в этом свидетельстве, а я отворачивался от Господа Бога. Давай, милый мой друг, задумаемся над таким, скажем, выражением, что на этой планете живут приблизительно 6,5 миллиардов людей. И только некоторых из них Господь Бог призвал на покаяние. Мы иногда забываем о том, что жребий спасения упал не твоему соседу, а именно на твою сторону, и что Дух Святой именно к тебя Иисус избрал на покаяние. И сегодня ты и я могу стоять на этом месте и прославлять святое имя Иисуса Христа. И поверьте, для тех, которые находятся на этом месте и еще не верующие, я могу сказать, это не мои слова. Это записано в Евангелии от Иоанна, глава 15, стих 16. «Не вы меня избрали, а я вас избрал, и поставил вас, чтобы вы шли и приносили плод, и чтобы чего не попросили от Отца во имя Мое, Он дал вам». Вы знаете, милые мои друзья, я с самого детства знал, что такое иные языки. Я с самого детства знал, что такое Иисус Христос, что такое Голгофа, что такое Святая Кровь. Но дело в том, что я родился неполноценным ребенком. Когда мне было 16 лет, я был метр. Обычно в народе таких людей называют лилипутами. И дьявол меня через этот комплекс неполноценности раздавливал. Он это доставал меня через людей. Когда люди шли по улице, оборачивались, это дети показывали пальцем и говорили, вот пошел лилипут. И вы знаете, дьявол мне искал выход через алкоголизм. 15 лет я мечтал уехать от родителей, потому что я считал, что они сектанты, фанатики, чего только я не говорил. Может, милый мой друг, ты точно так же родился в семье верующих и точно так же считаешь, как считал я. Я не знаю, примешь ты сегодня решение отдать свое сердце Господу Богу или нет, но знай, ты не случайно на этом месте. Это молитвы твоей маме и отца. Это молитвы твоей маме и отца пошли в небо и Дух Святой. Дух Святой это так коснулся твое сердце, и ты прибыл на это место. И вы знаете, я закончил 8 класс и уехал поступать в Ровенский сельскохозяйственный техникум на бухгалтерский факультет. Я хотел получить свободу. И эта свобода оказалась в кавычках. 15 лет я начал пить, курить, это не заниматься ненужными делами. Вы знаете, моя мама и отец, они ничего не смогли со мной сделать, потому что я говорил, почему я родился таким неполноценным. Я помню, знаете, когда тебе 16 лет, хочется уже влюбляться, хочется иметь девушку и так дальше. И помню, когда-то я одну девушку был мирским, этот пригласил на один концерт. Иду по улице, и навстречу мне идет женщина с ребенком. И когда эта женщина с ребенком, это поравнялась со мной и прошла немножко вперед, я слышу сзади меня, резко оборачивается мальчик и кричит на всю улицу. «Мама! Мама! Посмотри, какая красивая тетя пошла с лилипута!» Вы знаете, я в те времена очень много плакал. Я закрывался в квартире, то есть в комнате, и плакал. Если не хватало места, я плакал в туалете. И вы знаете, я приехал поступать в техникум на бухгалтерский факультет. Я должен был поступить без экзаменов, но все места были заняты, и мне предложили поступить на строительный факультет.
И вы знаете, я написал заявление, потом пришел в общежитие, я даже не молился, я как-то размышлял и думаю, как я со своим ростом метр буду лазить по строительным кранам и настройкам. И тут меня вызвали после обеда к директору, и директор сказал, мы созвонились с министерством, и тебе выделили еще одно место, ты зачислен на бухгалтерский факультет. Вы думаете, я прославил Господа Бога? Нет. Каждый раз, когда Господь Бог сохранял мне жизнь, когда Господь Бог подавал руку помощи, я всегда отрекался. В Евангелии от Иоанна, в главе 18, стишки 15 и ниже написаны такие слова. За Иисусом следовали Симон Петр и другой ученик. Ученик же сей был знаком первосвященнику и вошел с ним во двор первосвященнический. А Петр стоял вне за дверями. Другой ученик, который был знаком первосвященнику, вышел и сказал придворнице и вел Петра. Тут раба придворница говорит Петру, и не за учеников ли этого человека? Он сказал, нет. Симон же Петр стоял и грелся. Тут сказали ему, не за учеников ли его и ты? Он отрекся и сказал, нет. Один из рабов первосвященнических, родственник тому, которому Петр отсек ухо, говорит, не я ли видел тебя с ним в саду? Петр опять отрекся и тотчас запел петух. Вы знаете, я не прославил Господа Бога. Дальше моя жизнь сложилась следующим образом. Я мечтал поступить на юридический факультет, университет Шевченко. Можете себе представить, 83-й год. Туда только принимали людей, детей, сапкомов, ЦК, имени это райкомов партии. А я родился в семье, где 8 детей. Моя мама не закончила ни одного класса. Мой отец закончил 2 русских класса, 2 польских, как обычно заканчивали наши родители. Я поступаю раз, не поступил. Я поступаю другой раз, не поступил. И тут мне звонит моя сестра, что-то начала говорить о Боге. Я говорю, Надежда, ты говоришь, что твой Бог живой. Если твой Бог живой, почему люди такие большие роста, почему я такой маленький? Почему на меня люди показывают пальцем, говорят, вот лилипут пошел? Почему я вот третий раз поступаю на юридический факультет, и я знаю, что я не поступлю, потому что, у нас нету знакомств? Моя сестра не знала, что ответить в тот день, потому что был такой случай, когда я приехал к ней в Ровно, мы пошли, вы знаете, на базар, продавщица разослала это вещи, продавала. Я пришел в простых джинсиках и стала, она подумала, что я бездомный мальчик, хочу что-то своровать, и говорит, мальчик, что тебе здесь нужно, отойди. И когда тебе 20 лет и называли мальчиком, хотелось плакать. Моя сестра плакала, она не знала, что мне сказать и чем помочь. И тогда, когда она мне звонила, сказала, Виктор, я не знаю, чем тебе помочь. Я попрошу церкви, чтобы они молились, и я знаю, что мой Бог живой, и что Господь Бог обязательно ответит. Где-то через неделю она позвонила, и она сказала, что она заявила в ровенских церквях молитвы, и Бог подвел сосуда, и через него сказал, что в этом году твой брат поступит на юридический факультет, и он вырастет настолько, насколько он хочет. И когда вы знаете, она мне это сказала, я сказал, Надежда, нет, нет, мне много не надо, мне много не надо, если твой Бог на самом деле живой, пусть он хотя бы мне даст 151 сантиметр, почему 151? Мужчины меня поймут, с ростом 151 берут в армию, мне нужен был не рост, мне нужно было снять комплексы неполноценности, через которые раздавил меня дьявол. Действительно, как сказал Господь Бог через пророка, в этом году, это не без всяких знакомств, я поступаю на юридический факультет. Вы думаете, я прославил Господа Бога? Нет. Я от него отрекался каждый раз, как отрекался Петр. Дьявол мне нашептывал, Виктор, это ж ты такой умный, ты 3 раза готовился на юридический факультет, и наконец ты поступил. И я подумал, фортуна, птица счастья, милый мой друг, может, ты точно так же думаешь, стоя на этом месте, что не раз ты мог погибнуть по пьянке или в наркотиках? Может, ты думаешь, что ты не раз мог погибнуть в автомобильной катастрофе? Или, может, ты думаешь, что ты случайно остался на этой земле? Ты глубоко ошибаешься. Это Господь Бог избрал тебя на покаяние. Он хочет сейчас сегодня Дух Святой коснуться твоего сердца. И если ты прямо хочешь проверить, если живой Господь Бог, прямо во время этого служения скажи, Иисус, если ты живой Господь Бог, откройся мне. И если ты искренне даже помолишься мысленно, я верю, что сегодня ты будешь стоять здесь напереди. Ты будешь плакать точно так же, как сейчас плачу я.
но я плачу сейчас от радости. И я хочу, милый мой друг, чтоб точно так же ты плакал на этом месте от радости, чтоб Дух Святой коснулся твое сердце. Вы знаете, я не поблагодарил Господа Бога. Я пришел на первое занятие физкультуры со справкой о здоровье, чтобы списаться. Заслуженный мастер спорта по борьбе Валерий Дятковский, он выстроил курс 176 человек и говорит, ты, приходь ко мне последним, и ты завтра на борцовский ковер. С меня все начали смеяться. Он отпускает курс и говорит, ну что, плакать будешь? Говорю, конечно буду. Зачем вы меня оскорбляете? Он говорит, я не оскорбляю, ты хочешь стать мужчиной? Говорю, кто не хочет? Тогда завтра на борцовский ковер. И первое, когда я пришел тренироваться, он поставил меня тренироваться с девушкой. Вы знаете, меня эта девушка как мячик бросала по этому борцовскому ковру. И у меня была мечта, представляете, мужчине, которому 22 года, мечта побороть была девушка на борцовском ковру. Потому что комплексы неполноценности меня раздавливали. И вы знаете, этим он мне помогал. Я пришел на второй день в спортзал. И кто-то возле шведской стенки сделал мне зарубку. Как часто мы детям, чтобы посмотреть, насколько ребенок наш вырос, делают зарубку. Мне было 22 года, рост 135 сантиметров. И обычно в это время люди не растут. И говорят, ну давай мы посмотрим. Проходит год 4 сантиметра. Проходит второй 4 сантиметра. Проходит третий 4 сантиметра. Проходит четвертый с 22 до 26 лет. Господь Бог. Дал мне 16 сантиметров, я вырос до 151 сантиметра, как просил, и сказал, хватит. И вы знаете, милые мои, почему хватит? Потому что Господь Бог знает, кому и чего давать. Я немножко позже расскажу, как через этот низенький рост Бог мне спас жизнь в автокатастрофе. И вы знаете, вы думаете, я прославил Бога? Нет, я не прославил Господа Бога. Я обратно после университета начал пить, я пошел в бизнес, появились деньги, появился алкоголизм, появился блуд и появились другие нечистые мерзости перед лицом Господа Бога. Но Бог знал, что где-то там, в глубине души, я всегда боялся Господа Бога. Милый мой друг, я даже боялся сам себе признаться, что я боюсь Господа Бога. Когда мне появлялась эта мысль, я гнал ее. Я гнал, дьявол не давал мне это. Может, милый мой друг, точно так же. Ты сколько раз гнал эту мысль, что ты любишь Господа Бога, и что сам на самом деле выход в Господе Боге предлагаю тебе. Сегодня открыть твое сердце перед Духом Святым, и Он коснется твоего сердца. Когда вы знаете, я вырос на пятом курсе, уже на пятом курсе, 83-й год, то есть 88-й год, начались кооперативные движения, и я пошел в бизнес. Появились деньги, я пил, вы знаете, о Боге я не вспоминал. Я вам расскажу только два случая. Два случая, когда Господь Бог сохранил мне жизнь. Я могу здесь до утра рассказывать. Первый случай, когда своим неверующим другом мы пошли в ресторан, много выпили, у меня были деньги, рекет нам подставил попутный автобус. И когда мы зашли в автобус, пас завязалась драка. И бандиты решили, что малого в связи с тем, что он не дрался, мы выбросим где-то за Киевом, это с автобуса, а его убьем. И тогда первый раз я встал на колени, я встал не перед Богом, я стоял на коленях перед бандитами, я умолял и говорил, оставьте ему жизнь, оставьте ему жизнь. Я думал, что я молюсь перед бандитами. Если бы я молился перед бандитами, Бог мне то есть они не оставили бы жизнь. Но моя молитва ушла в небо, и я благодарю. Вы знаете, меня начали выбрасывать с автобуса, и когда заходишь в парк, там есть две ручки, и как борец я вцепился крепко за эти ручки. Меня не могли никак оторвать руки. И тогда на ходу автобуса открывается дверь. Удар сапогом по лицу, я вылетел во враг. Я не знаю, сколько я там лежал. Но когда я проснулся, я начал бежать на огни Киева. Я прибежал, попал на общественный пункт порядка и начал кричать. Спасите, спасите моего друга. Но когда мне задавали, какой номер автобуса, я не мог ответить. Вы знаете, я не мог ответить. И через полчаса. Весь избитый и в крови приходит мой этот друг. И тогда в тот день Господь Бог конкретно спас нам жизнь. Вы думаете, я прославил Господа Бога? Нет. Я обратно от него отрекся, как отрекался Петро. Каждый раз,
каждый раз, может, милый мой друг, ты, может, уже уверующий, может, тебе Господь Бог подает руку помощи, и дьявол, поверь, после того, как Дух Святой ответит на твою молитву, сразу же придет дьявол, сразу же дьявол будет воровать твою веру, но знай, что мы живем по милости Господа Бога, знай, что мы живем по милости Господа Бога. И вы знаете, я не прославил Господа Бога, я пил. И вот был еще такой случай, Петропавловск-Камчатский. Я лечу самолетом Петропавловск-Камчатский с девушкой, с которой я боролся, я в нее влюбился. Я ей посвятил 8 лет. И там этот на высоте 10 тысяч метров она говорит, что она вышла замуж за моего товарища. Мне не хотелось жить. Я пил, не мог бросить пить, я был алкоголиком. Девушка моя это бросила меня. И, в ту, и тогда я решил, там Петропавловск-Камчатский окончательно, знаете, этот покончить с собой. Мы там встретились, я, она и ее муж, мы выпили алкоголя, не знаю уже сколько. Я приехал в гостиницу, поднялся на 5-м этаже, открыл это окно, встал на подоконник и уже прыгал. Но я должен был очутиться на асфальте. Я прекрасно понимал, что я должен был быть мертвым. Но почему-то я оказался, вы знаете, в комнате этой гостиницы. Я покрылся холодным потом. Я покрылся холодным потом. Я знал, что мне кто-то спас жизнь. Но я не хотел. Я не хотел признать, что Господь Бог. Милые мои друзья, если бы Господь Бог все эти года не сохранял до покаяния, это мою жизнь, я бы не стоял бы на этом месте, я был бы в преисподней. Потому что за те дела, которые я творил на этой земле до Господа Бога, я бы не думаю, что Бог меня забрал бы на небо. Потому что, как написано, мне нужно было новое сердце и новый дух. Новое сердце и новый дух только через Голгофу, милый мой друг. Только на Голгофе Господь Бог сам дает новое сердце и новый дух. Если ты хочешь родиться свыше, если ты хочешь назваться детем Господа Бога, я еще раз тебя прошу и умоляю. Сегодня, братья, призовут на покаяние. Это пусть тебя ничего не держит. Молись, чтобы Господь Бог дал тебе силы выйти сюда на покаяние. И вы знаете, мои запои все больше и больше учащались. Я не знал, что делать. Я держал нарколога, но нарколог не помогал. И вот очередной раз как-то я приехал, скажем, этот, от родителей, и вы знаете, то я там напился, у меня был очередной запой, шла страшная ломка. Здесь есть бывшие наркоманы и алкоголики, они знают, что такое ломка. Когда идет ломка, ты готов на стенку лезть, ты знал, что у тебя нет выхода. И вы знаете, если ты, милый мой друг, на этом месте пьешь алкоголизм и наркотики, знай, что это болезнь духовная и физическая, и нужно, чтобы Дух Святой, Дух Святой пришел в твое сердце и знал дух алкоголизма и наркомании. И только тогда ты получишь исцеление. По-другому от алкоголизма и от наркотиков нет исцеления. Только на Голгофе, только через раны Иисуса Христа ты можешь получить это исцеление. Это не мои слова, это написано в Библии. И тогда ночью, первый раз, я воззвал к Богу и сказал: «Бог, если ты на самом деле живой Господь Бог, в которого веровали мои родители и моя сестра, помоги мне бросить пить». И в ту ночь Бог мне дал это силы бросить пить. Проходит месяц, не пью, второй не пью, третий не пью, четвертый. Думаю, пора напиться, я так долго ж не могу не пить. Пятый не пью, шестой не пью. Я начал ходить по компании, где пью спиртное, и вы знаете, я бросил пить. И кажется, все нормально. Вы думаете, я пришел к Господу Богу? Нет, я о нем забыл. В 1993 году я становился членом президентского совета Украины. Был такой совет промышленников-предпринимателей при Кравчуке. Туда входил и настоящий президент Кучма. Кажется, все есть. Есть заводы, есть политическая власть, есть деньги. Зачем, кажется, Бог? Но когда, милый мой друг, я оставался один на один с собой, я прекрасно понимал, что здесь сердце каменное, что здесь дух каменный, что в данном случае нету счастья. Может, это в тебя точно так же ты чувствуешь, о чем я тебе рассказываю. Есть выход для тебя, для меня, как и для меня, так и для тебя. Тебе сегодня Господь Бог может дать новое сердце и новый дух, если ты призовешь имя Иисуса Христа, и если ты признаешь, что ты грешник. И вы знаете, я уже не пил, но кажется, все нормально.
Я начал ездить по православным храмам, я хотел сказать, нет, мои родители сектанты, я туда не пойду. Я очень долго ездил, мой любимый монастырь был, это Почаево. Если здесь есть, это на истинные православные, а истинных православных я считаю не те, которые, скажем, это просто крещены в православной церкви, а те, которые исполняют Слово Божие, которые исполняют Слово Божие, тех я считаю православными. Так я могу сказать, милые мои братья православные, сколько раз я проездил по монастырям, сколько я пересылал так называемых в кавычки святых икон, но ничего не происходило. И вот когда-то в Почаево стою, я сказал, Бог, если ты есть такой Бог, как на этих, это скажем, иконах и на этих картинах, я не буду тебе верить, потому что я ничего не чувствую, мое сердце все равно болит, мое сердце, для него нет выхода. Прошло много времени, и в 1993 году, 25 марта 1993 года под Бобруйском, 24 часа ночи, а точнее за час произошло событие, которое перевернуло всю мою жизнь. Вы знаете, я за час до аварии, говорю на Сашу, Саша, ты доведешь машину до Минска? Он сказал, да. Говорю, я пойду, лягу на заднее сиденье и посплю. И вот именно с этим низеньким ростом, 151, у меня была иномарка Saab, я ляг сзади, достаточно было места вложиться, и я уснул. И кажется, только уснул и слышу голос. Виктор Николаевич, Виктор Николаевич, вы живы? Я открываю глаза и говорю, Саша, в чем дело, почему мы стоим? И я вижу, что я весь уже в воде, и машина медленно уходит под воду. И мне начался инстинкт самосохранения. Я перелез на переднее сиденье, и вижу, не стоит так машина. И первое, что это мне бросает, дьявол говорит, смотри, там тебе в багажнике 4 канистры моего бензина. Сейчас рванет машина. И вместо того, чтобы успокоить, вы знаете, этот водителя, я начал кричать, Саша, Саша, вытяни меня с этого гроба, вытяни меня с этого гроба. Но вы знаете, был бортовой компьютер, и когда машина ударилась, он заблокировал дверь. Я благодарю Господа Бога, что он дал мудрости моему водителю, он оторвал кусок двери, и я вышел. И там, в Бобруйске, скажем, был минус 5 градусов, я весь мокрый стоял, мы ловили машину, он рассказал, что на скорости 150 километров не вписался в поворот. Машина начала сбивать на столбики, и он вылетел с машины. Машина начала кувыркаться. Она легла на кузов, со скоростью 150 километров пролетела метров 100, перелетела через противоположный берег и ударилась в противоположный берег, и машина упала в воду. А я, как тот мячик, там были впереди два стула, не вылетел и остался жив. И вы знаете, на второй день, когда меня привезли на место происшествия, подполковник оформляет протокол на лейтенанта, спрашивает, где трупы. Он говорит, да вот один ходит. И подполковник говорит, парень, ты в рубашке родился. Не в рубашке я родился. Я не знал тогда ему ответить, что Господь Бог, ангел-хранитель был надо мной. И когда начали поднимать машину, я увидел, что основной удар шел там, где я сидел, возле, это место пассажира возле водителя. Там же была консервная банка. Дьявол конкретно хотел забрать мою душу предисподнюю, поэтому Бог меня, Дух Святой, понудил мне перейти на заднее сиденье и лечь. И тогда, в 93-м году, я серьезно задумался, начал искать Бога. Я искал 7 лет Господа Бога. Я продолжал ездить по православным храмам, ничего не произошло. И помню, за 3 года до покаяния первый раз пришел в церковь христиан веры евангельской, Пятидесятницкую в Киеве. Там много народа, если бы подумал, меня никто не знает, я буду забиваться в самый угол. Я помню, как сейчас пришел, забился в самый угол, и только, знаете, как тот заяц смотрел по сторонам. Ну как же, член президентского совета страны пришел к штундам фанатикам. Да, братья и сестры, я тогда так считал. Но я заметил, что каждый раз, когда я послушаю Слово Божие, мне становится легче. Но когда начали призывать на покаяние, я все больше и больше, вы знаете, говорил. Ну почему эти верующие? Ну почему так долго зовут? Почему именно сегодня я должен именно покаяться? Вы знаете, я не хотел, но Дух Святой проводил работу. Моя плоть рвалась в рестораны, в ночные клубы, а моя душа уже искала Господа Бога. Итак, 3 года я был прихожанином Пятидесятницкой церкви. И вот вы знаете, в один день 4 ноября 2000 года
Я ехал из загорода с женой и вижу, построилась какой-то новый дом и крест. Я подъехал, это церковь Филадельфии, я поднялся и говорю, милые мои, что у вас за церковь? Она говорит, церковь христиан веры евангельской. Говорю, а точнее, потому что я знаю эти направления. Говорят, пятидесятнические. Говорю, о, мне это подойдет, потому что мои родители пятидесятники. Я пришел, спустился вниз и сказал, Наташа, я очень часто ездил с тобой в церковь, и я никогда не молился словами. Я завтра поеду один, я стесняюсь. Я хотя бы раз за свою жизнь хочу помолиться словами перед Господом Богом. Позже я прочитал место Святого Писания, которое написано «Открой уста, и я их наполню». И в тот день, когда я принял решение помолиться Господу Богу, в тот день, когда я открыл уста, Бог их наполнил. Поэтому, если, милый мой друг, ты во время этого служения откроешь уста и скажешь, «Господи, приди в мое сердце, я верю, что Дух Святой даст тебе силу молитвы, ты будешь плакать, как ребенок, и каяться, я верю, что Бог тебе даст покаяние». И вы знаете, я покаялся. Первое, что сказал, это мне начал этот дьявол бросать мысли, когда я вышел. Ну что, штундой стал? Что ты скажешь министрам, банкирам? Что ты скажешь своим партнерам? И вы знаете, в тот день я решил палить мирские мосты. Я начал палить мирские мосты, я это решил себе. Виктор, для тебя Господь Бог дает шанс. Если ты его не примешь, этот шанс, это тебя шанса не будет. И я, вы знаете, позвонил своим директорам и сказал, что я стал верующий. 2 недели мне звонили на работу. Я говорил, подождите, не ложите трубку, у меня для вас есть новость. Я говорил, что я стал верующий. И бывало, что в середине это 2 недель этих, один тоже человек звонил 2 раза и говорю, что подожди, не ложи трубку, у меня есть новости. Он говорит, дайте новости, знать, уже вся Украина, весь Киев. Ты стал верующим, штунда. И я благодарю Господа Бога, что я могу назваться братом и братом вам, милые мои друзья, милый мой брат и сестра, что у нас один Дух Христов, что у нас один Дух Христов, новый Дух Христов. И этот Дух Христов сегодня присутствует на этом месте. Сегодня Дух Святой через моих братьев будет говорить. Дальше, вы знаете, я прочитал место Святого Писания, Евангелие от Матфея, в главе 3, стишке 11, где написано, «Я буду крестить вас Духом Святым и этот и огнем». Через 16 дней я был крещенный Святым Духом. Слава Богу. И вы знаете, у меня есть еще одно свидетельство, но оно очень длинное. Может, если Бог это устроит, я, скажем, это приеду и сюда расскажу, как меня Бог крестил Святым Духом и как крестил Святым Огнем. Просто с другого свидетельства я это скажу только одну фразу, только один пример и буду заканчивать. В 2001 году, в июле месяце, перед предвыборной кампанией 99% было то, что я проходил в народные депутаты Украины. И вы знаете, в то время меня закрыли на 5 дней в КПЗ. На меня открыли уголовное дело хищения в особо крупных размерах. Оно еще не закрыто, уже 2 года. Они то открыть открыли, но не знают, как закрыть. Скажите, человека, которого обвиняют это в хищении в особо крупных размерах, он может стоять среди сейчас своего народа и благовествовать? Нет, они решили меня сломать. И вы знаете, там в камере, почему меня Бог отправил в камеру. Иногда Бог, Дух Святой любит нас, таких тепленьких бизнесменов, с теплых квартир, с теплых машин, отправлять на благовествование туда, куда мы не хотим. Там сидело 2 человека. Анатолий, 19 лет отсидел в тюрьме, 15 лет из них за убийство. Сергей, 2 раза сидел в тюрьме, 8 месяцев провел в афганском плену. Иисус Христос захотел, чтобы я там сел Святое Слово. И вы знаете, там было поставлено знамение. Бог через Сергея неверующего сказал, Виктор Николаевич, камера номер 3, я сказал да. Мы втроем, я сказал да. Это Святая Троица тоже 3. Да, я поверю, что твой Бог живой, если мы отсюда втроем выйдем. Вы знаете, меня тогда аж дрогнула тогда вера, я помолился, Бог мне дал мудрость и сказал, если вы не совершили преступление, мы отсюда втроем выйдем. Я верю, что Господь Бог вступится за мои молитвы. И поверьте, мы втроем вышли с камеры. Вот что делает Дух Святой. Вот что делает Дух Святой. И знай, милый мой друг, если ты сегодня свое сердце отдашь Господу Богу, я не обещаю тебе роз. Будут розы с шипами, но эти шипы будут нести вместе с тобой пронзенная рука Господа Бога. Что бы ни случилось, что бы ни случилось в твоей жизни, знай, если ты сегодня отдашь свое сердце Господу Богу, Бог верен будет тебе до конца. Бог верен будет тебе до конца, и Он будет тебе идти через все твои трудности. Пусть тебя Господь Бог благословит. Пусть Бог благословит тех,
кто хочет отдать свое сердце Господу Богу, когда братья будут призывать. Пусть вас это Бог благословит. И сейчас я хотел бы, мне Дух Святой ложит на сердце такую молитву. Давайте мы помолимся за тех, кто на этом месте есть и еще не отдал свое сердце Господу Богу, чтобы Бог помог им свои сердца открыть перед Ним. Молитвенники, возьмите свой голос в небо, возьмите свой голос в небо, чтобы Господь Бог дал силы открыть этим людям свои сердца перед Духом Святым. Давайте будем молиться. Господь, что Ты умер за меня там, на Голгофе. Я благодарю Тебя, Иисус, за то, что Ты забрал мое каменное сердце и дал мне плотяное. Я благодарю Тебя, Дух Святой, за то, что Ты дал мне свой Святой Дух. Я благодарю Тебя, что я могу сейчас называться Твоим детем. Я благодарю Тебя, Боже праведный, что я пребываю среди народа Твоего. Я славлю, величаю Твое Святое имя, потому что, Господь, Ты свят, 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 свят Господь Саваоф. Аллилуйя, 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 Ава Отче, Дух Святой, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Чагарахот Сарибады Гистарака Скрибады. Я славлю Тебе, Господь, и я прошу Тебе, Господь, пройди ряд за рядом, сердце за сердцем. Боже праведный, дай нам всем открыть наши, Господи, сердца перед Тобой. Ты своим Духом Святым, Ты сегодня своим Духом Святым пролей, Господи, наши сердца. Боже праведный, напои своей благодатью. И особенно, Боже праведный, я прошу за тех, которые еще не склоняли своих сердец и колен перед Тобой, Иисус. Я прошу Тебя, Боже праведный, дай силы, Господь. Дай силы, Господи, этим людям, Боже, чтобы они открылись свои сердца перед Твоим Святым Духом, перед Твоим Святым Словом, который будет сеять твои братья. Я прошу Тебя, Иисус, дорогой, вступись, Боже праведный, потому что я верю, Господь, что лето, Господи, благодатное еще продолжается время спасения, еще время, Господи, Ты еще не закрыл двери спасения, Ты еще набираешь нас, язычников, Господи, до полного числа. И я прошу Тебя, Господь, чтобы в это число язычников сегодня вошла еще не одна душа, которая присутствует на этом месте. Иисус, дорогой, благодарю Тебе, Дух Святой, за то, что Ты расположил, Господи, сердца моих братьев, что здесь, Господи, среди Твоего народа я мог прославить великое Твое имя, Отца и Сына и Святого Духа. Будьте благословенны. Грехи и пороки земля облеклась, и с Богом утрачена прежняя связь. И храм запечатан, и смолкли уста, а вместо садов пепелищ пустота. И кружит над миром погибели тень, и кажется, смерти приблизился день. Но яркой зарею сверкнул небосвод, и алым рассветом зажегся восток. Явился Сын Божий, слава Ему, сошедшему в эту кромешную тьму. Святой и невинный страдал на кресте, и смертью платил за спасение людей. Слава, слава Ему, поют аллилуйя, возносят хвалу. И ангелы в небе, и наши сердца, осанну Ему воздают без конца. Свят, свят, Агнец Божий свят, проклятье разбивший, низвергнувший ад, спасение купивший Тебе, милый брат.
Агнец Божий свят. Когда мы тонули в пучинах греха, когда задыхались в ловушках врага, Голгофы сияние настигло и нас, звезда Вифлеема на небе зажглась. Не кровью животных, а кровью Христа омылись грехи наши раз навсегда. И сердце свободною птицей летит, и песня хвалебная снова звучит. Слава, слава Ему, поют аллилуйя, возносят хвалу. И ангелы в небе, и наши сердца осанну Ему воздают без конца. Свят, свят, Агнец Божий свят. Проклятие разбивший, низвергнувший ад, спасение купивший тебе, милый брат. Агнец Божий свят. Земля продолжает свой заданный круг. Пришло твое время покаяться, друг. Быть может, что с утренней ранней зарей покажется финиш дороги земной. Придите, придите, придите скорей. И сердце отдайте царю всех царей. Склоните колени, откройте сердца. Прославьте, прославьте, прославьте Творца. Слава, слава Ему, поют аллилуйя, возносят хвалу. И ангелы в небе, и наши сердца осанну Ему воздают без конца. Свят, свят, Агнец Божий свят. Проклятье разбивший, низвергнувший ад, спасение купивший тебе, милый брат. Агнец Божий свят. Слава, слава Ему, поют аллилуйя, возносят хвалу. И ангелы в небе, и наши сердца осанну Ему воздают без конца. Свят, свят, Агнец Божий свят. Проклятье разбивший, низвергнувший ад, спасение купивший тебе, милый брат. Агнец Божий свят. І в цей день прославляють Господа ті, яких Бог звільнив, витягнув з рову загибелі, і вони є спасені. Слава Богу! Цей день створив Господь. Радіймо і веселімося в ньому. Від Господа сталося це. І дивне воно в очах наших. І від Господа сталося те, що ти є сьогодні на цьому місці. І Бог привів тебе на це місце. І це не случайно. У Бога є конкретний план для тебе. І я вірю, що сьогодні Господь звільнить тебе. Він дасть тобі мир і дасть тобі спокій. Я читаю Слово Боже. Книга пророка Ісаїї, 49 розділ, з 13 верша. Радуйтесь, небеса, і веселись, земля, і восклицайте гори от радості. Ибо утешил Господь народ свой и помиловал страдальцев своих. А Сион говорил: оставил меня Господь, и Бог мой забил меня. Забудет ли женщина грудное дитя свое, чтобы не пожалеть сына чрева своего?
Но если бы и она забыла, то я не забуду тебя. Вот я начертал тебя на дланях моих, сыны твои всегда предо мной. Сыновья твои поспешат к тебе, и разорители, и опустошители твои уйдут от тебя. И далее читаю 40-й раздел. Утешайте, утешайте народ мой, говорит Бог наш, говорите к сердцу Иерусалима и возвещайте ему, что исполнилось время борьбы его. Еще в одном месте читаю, это книга пророка Еремии. Тридцать перший раздел. Так говорит Господь. Удержи голос твой от рыдания и глаза твои от слез, ибо есть награда за труд твой, говорит Господь, и возвратятся они из земли неприятельской. И есть надежда для будущности твоей, говорит Господь, и возвратятся сыновья твои в пределы свои. Слышу Ефрема плачущего, ты наказал меня, и я наказан, как телец неукротимый, обрати меня и обращусь, ибо ты, Господь, Бог мой. Когда я был обращен, я каялся, и когда был разумлен, бил себя по бедрам, я был постыжен и был смущен, потому что нес бесславие юности моей. Недорогой ли у меня сын Ефрем? Нелюбимое ли дитя? Ибо как только заговорю о нем, всегда с любовью вспоминаю о нем. Внутренность моя возмущается за него. Умилосержусь над ним, говорит Господь. Скільки сьогодні в цей день, радісний день, коли багато співають і прославляють Господа, а скільки сьогодні плачуть? Скільки є тих на цьому місці, які плачуть за синів і дочок своїх? Але Господь сказав з самого початку, що цей день Господь привів на це місце тебе, щоб і втішити тебе, щоб і втерти сльози твої. Каже, утішайте народ мій, говоріть до серця Єрусалиму, що закінчився час боротьби, закінчився час сліз твоїх. Ти плачеш за синів і дочок, твоє серце поранене до болю. Тебе ніхто не може полікувати ран. І Бог знає сердечні рани. Бог знає тебе на цьому місці. Він привів тебе на це місце, щоб сказати тобі, що він спасе синів і дочок, що твої молитви, вони не є напрасні. Не один раз ти говорив, а Сіон говорить, забув мене Господь. Бог не чує моїх молитов. Я молюсь, він не чує. Ти втрачаєш віру, ти втратив всяку надію на врятування. Бог не забув тебе. Виконався час боротьби. Закінчився час боротьби. Сьогодні ти побачиш синів і дочок твоїх. Вони прийдуть до Господа. Іде велика боротьба. Іде робота вже в їхніх серцях. Уже вони сокрушаються і плачуть. І Бог буде спасати людей на цьому місці. І я вірю. Господь привів тебе на це місце. Цей день створив Господь. Для того, щоб ти побачив Його славу. Щоб ти побачив, що є живий Господь. Твоє ім'я записане на Його долонях. Його руки були пробиті там римськими цвяхами. Він любить тебе. О, як багато ти плакав. Як багато ти плакала, закриваючись в кімнаті, щоб ніхто тебе не бачив. Скільки раз приходило розчарування, і віра втрачена була. Але я вірю, що Бог сьогодні укріпить тебе на дорозі. Бог подасть тобі силу, і ти підеш. І ти підеш. І Бог доведе тебе до тихої пристані. Скоро прийде день, коли мільйони людей зустрінуть його на хмарах. Алілуя! І ти молись, продовжуй молитися, щоб твоя сім'я разом з тобою була піднята на хмарі. І я живий Господь, і Він не змінився. Алілуя! Я відчуваю роботу Духа Святого на цьому місці. Дух Святий працює сьогодні над твоїм серцем. І не случайно ти є на цьому місці. Я повторюю, я говорив, Бог привів тебе, і є конкретний план у Бога для тебе, для твоїх синів і дочок. Я читав третє місце, де сказано, я чую і бачу плачущого Єфрема.
Я коли читав це місце і трошки досліджуючи про Єфрема, ви знаєте, то був молодший син Йосипа. Але коли Йосип привів своїх синів, щоб їм і Яков батько благословив, то він поставив старшого під правою руку, а молодшого під левою. Але Яков не так зробив. Яков зробив наоборот. Він узяв правою руку, на Єфрема положив. Йосип каже, не так батько мій. Цей, каже, старший. Каже, я знаю. Бог мав план для Єфрема. І Бог благословив Єфрема. І він був первенцем. І був момент відпадіння, відходу Єфрема, коли Єфрем змішався з народами. Був момент, коли Єфрем відступив від Господа. І Бог каже, я бачу його плачущого. Я плачу, коли плаче Єфрем. Я хочу помилувати його. Я хочу пожаліти його. І як тільки я згадую про Єфрема, я з любов'ю, каже, згадую. Я люблю Єфрема, каже Господь. І був момент, де написано в Осії, книга пророка Осії, про Єфрема багато сказано. Коли Єфрем був молодий, коли Єфрем, каже, був високий в Ізраїлі, коли він говорив, всі трепетали. Єфрем був благословений. Каже, коли він був молодий, я його приучав ходити. Я носив його на руках, каже. Але Єфрем відступив. Ідолопоклонство, гріх війшов. Але Бог жалів. І Бог чекав навернення Єфрема. Так як він сьогодні чекає твого навернення. Далі ми читаємо, сказано, Єфрем змішався з народами. Єфрем став як неповорочений хліб. Чужі пожирали силу його, а він не замічав. Єфрем став як дикий голуб без серця. Він заключає союзи з Асуром і так далі, з іншими народами. Сьогодні як багато на цьому місці, ті, яких полюбив Господь, вони змішались з народами, вони змішались з миром цим і всім світом. І гріх сьогодні половив сотні молодих хлопців, дівчат. І вони плачуть, шукають порятунку. Ти случайно попав в компанію, яка звела тебе із правильної дороги. І Бог бачить тебе плачущо. Я плачу, плачущо Єфрема. Але Господь любить тебе. Він згадує тебе. Він любить тебе і привів на це місце, щоб врятувати тебе, щоб дати мир тобі і спокій. О, любить тебе Господь на цьому місці. І я вірю, що багато Єфремів прийдуть сьогодні на це місце. І вони получать звільнення. Бог дасть їм благословіння. Буде благословенна доля твоя. Буде благословенна сім'я твоя. Буде Божа охорона над твоїми путями. Куди ти підеш, Бог буде обирати тебе. Господь, я живий, він не змінився. Бог утре сьогодні сльози матерів і батьків твоїх. Ти сьогодні будеш радіти, твоя сім'я буде радіти, твої батьки будуть радіти. Єфрем став як дикий голуб без серця. Ви знаєте, як заберів голуба серця, що станеться. Голуба часто ставлять прикладом, символом Духа Святого. Коли забрати від нього серце, що станеться? Коли забрати серце, він буде мертвий. О, як багато Єфремів сьогодні мертві. Як багато Єфремів превратились у звірів, в яких жорстоке серце. І ти не раз ображав свого тата і маму. Ти ображав друзів. Ти ругаєшся, п'єш горілку, приймаєш наркотики, блудиш так далі. І ти не раз скаєшся цьому, хочеш звільнення, шукаєш порятунку. Ніхто з людей не може помогти. І є Господь, той, який помер за тебе. Він помер за тебе, за твої гріхи. І він хоче звільнити тебе сьогодні. Він прийшов випустити змучених на волю. Сказано в Євангелії, Дух Господній на мені. Він помазав мене звіщати добру новину убогим. Писав мене зціляти розбитих серцем. Проповідувати полоненим звільнення, сліпим прозріння. І випустити змучених на волю. О, Бог бачить плачуче Єфрема. Я закінчую свою проповідь. Хай Дух Святий працює на цьому місці. І коли ти чуєш цього голос, і буде заклик на цьому місці, зібрання продовжиться, воно не закінчується. Іде робота Духа Святого в твоєму серці. О, сьогодні це є день для тебе, для спасіння твоєї душі. Ти будеш радіти, і твоя сім'я. Нехай Бог благословить тебе. Слава йому навіки. Амінь. Ми продовжуємо наше зібрання.
Продовжуємо зібрання наші, брати і сестри, звертаємося до Божого Слова. Читаю знайомі місця для нас перше післання апостола Павла до Коринтян. Читаю з 15 розділу першими віршами. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, і в якій і стоїте, якою й спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не на осліп. Бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім дванадцятьом, а потім з'явився нараз більше 500 братям, що більшість з них живе й досі, а дехто й спочили. Потім з'явився він Якову, опісля усім апостолам. А потім з'явився він Якову, опісля усім апостолам, а по всім він з'явився й мені, яко, мов, якому недоноскові. Я, бо найменший з апостолів, негідний зватися апостолом, бо переслідував Божу церкву. Любі друзі, дорогі брати і сестри, всі слухачі сьогодні Божого Слова, я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І в цьому зібранні я бажаю всім Господніх благословінь. Я хотів би вас привітати із цим великоденним святом Христового Воскресіння. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Я дякую Господа Ісуса Христа, що сьогодні на цьому місці є Боже благословіння. Переді мною сьогодні мої брати, попередники, так яскраво розповідають про Божу любов, розповідають про Боже благословіння, розповідають про Його світле воскресіння. Вони малюють картини, як це відбувалося все. Любі мої брати і сестри, і, можливо, ми є тільки слухачами Божого Слова, яке слухаємо, яке внімаємо, кладемо в свої серця і розуміємо, що про це ми чули вже не один раз. Но чому-то я хотів би нагадати сьогодні кожному із вас, що ніхто не намалює нам тої картини, як це сьогодні може зробити Дух Святий, як це сьогодні може зробити помазання Боже. І я так віру, і я глибоко переконаний в тому, що Дух Святий сьогодні працює у цьому зібранні. Дух Святий сьогодні працює у ваших серцях. Звіщаю вам, браття, Євангелію, яку я благовістив вам, яку ви прийняли і в якій ви стоїте. Я звіщаю вам, коринтяни, Євангелію. Сьогодні ми з'їхали всі із різних міст, але в нас є одне, єдине бажання. У нас є ціль сьогодні прославити ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І та Євангелія, яку ми прийняли і в якій ми стоїмо, вона піднімає нас на висоти, вона тримає наш дух християнський. І я хотів би сьогодні, щоб і ця Божа благодать працювала у цьому служінні. Апостол каже, тою Євангелією ви спасаєтесь, коли ви повірили, коли ви стоїте в тому, як я вам благовістив. Мої любі, брати і сестри, він сказав, що я сказав вам те, що і сам прийняв, що Ісус Христос
був розп'ятий, він по Писанню, і що він третього дня воскрес по Писанню, а потім з'явився він кихві, дванадцятьом з'явився, з'явився більше, як 500 братям, з'явився Якову, з'явився останнім апостолам, і мені з'явився, як якомусь недоноску, апостол низько так поставив себе. Друзі мої, брати мої, сестри, я знаю сьогодні, що всі ми не заслужили спасіння. Усі ми сьогодні не скажемо, що ми були праведні, що ми сьогодні заслуговували життя одного разу до твого і до мого серця. Торкнулась Божа любов, торкнулось Боже благословіння, і Господь сказав, назвавши мене сином, назвавши тебе донькою, що я тебе люблю. Я хотів би, щоб це зібрання сьогодні було Богом благословенне, і щоб ми прославили воскресшого, уже не мертвого, уже не малятка, воскресшого, живого, сидящого по правицю нашого Спасителя Ісуса Христа. Алілуя Йому! І я вірю, мої брати і сестри, що сьогодні тої слави повна земля. Ти їхав, це є зібрання, мій друже, мій брате, моя сестричко, можливо, ти їхав подивитись, на яких то високих гостей. Вони, можливо, сьогодні є, а можливо, їх немає. Можливо, ти їхав побачити один одного, і це я ти зможеш зробити. Но якщо ми їхали сьогодні предстати перед Божим лицем, і щоб над нами була Божа рука, і щоб небо було сьогодні відкрито, хай Дух Святий працює сьогодні, даймо місце сьогодні для Божої благодаті, і ти побачиш, ти зрозумієш сьогодні, що Євангелія буде міняти людей, Євангелія буде сьогодні піднімати нас, і нас Дух буде возводити до небес оселі Отця. Алілуя Христу! Брати мої, сестри, я хотів би сьогодні, щоб ми не упускали сторожі, щоб ми не упускали рук своїх. Дух Святий працює в цьому зібранні, і я вірю, що Господь буде звершати то, що до вподоби Йому. А Марія стояла і плакала. Ви помните, Марія, яку Господь простив так багато, вигнав всім демонів, звільнив її від залежності. Вона не могла забути спасіння, не могла забути прощення, не могла забути того, що зробив її Ісус. Вона стояла над гробом і плакала, наклонившись до гробу. Вона побачила два ангели, що в білім стояли. Вона дивилася, і вони запитали її: Марія, чого ти плачеш, кого ти шукаєш? А вона каже: унесли мого Господа, і я не знаю, де поклали його. Повернулась назад, побачила Ісуса, але не впізнала його. І він каже: жінко, кого ти шукаєш, чого ти плачеш? Вона думала, що це садівник, та й каже: пане, якщо ти взяв його, то скажи місце, де ти поклав його, і я піду і його заберу. І тоді Ісус заговорив до неї: Маріє. І вона сказала: рабуні, учителю мій. Їй голос уже був відомий. Цей голос пронизав її душу, пройшов її життя. І вона знову пробачила воскреслого Ісуса. Мої милі брати і сестри, я хотів би сьогодні, щоб ви не бачили перед собою ось цих братів, які сидять. Від кого ви що дочекаєте? Я хотів би, щоб ми бачили небо відкрите, щоб ми бачили Ісуса сьогодні, щоб його помазання сьогодні в цьому зібранні було, і щоб і сила Господня працювала. Алілуя, амінь. Ромене Глаудиш Фарамен. Я знаю, Господь сьогодні у цьому зібранні назначив зустріч тобі, мій брате, моя сестричко. Він чекав тебе сьогодні, що ти до Збуша приїдеш, а він дасть тобі звільнення, він дасть тобі прощення, він дасть тобі життя. Алілуя! Ромене Глаудиш Фарамен. Хоча ворог каже, що ти не дійдеш, ти спіткнешся, ти впадеш, а Ісус сьогодні бажає дати свободу для тебе. Алілуя Христу! Та й працює сьогодні помазання Боже. Я хотів би, друзі мої, народ Господній, Церква Божа, підніми свою молитву до Господа, і
нехай Дух Святий сьогодні діє. Алілуя! Променешення правди фарамен, арбіде амен, Дух Святий сьогодні ось так проходить. Променешення правди, алілуя! Променешення справді шамінь, алілуя! Краман душ арбіде амен, кламане гей туременешення правди, кламауди шамінь, рамауди шкіберечення спарамен. І нині так говорить Дух Святий до вас, синов'я мої, і дочера мої, скебере гей турамалауди шамінь, ібо скільки раз я вів вас вашими дорогами життя, і скільки раз я стопи ваші направляв на це місце, і скільки слова свого я преподавав для вас. Но ви бували черствими, ви бували глухими і бували німими, тому що не оціняли милості моєї і мого благословіння. І сьогодні я привів вас на це місце, щоб іще раз показати вам силу свою, благодать свою і милость свою. Кроменечення справді шамінь, ібо вскоре, коли час поміняється і трудні часи прийдуть, діти мої, з чим ви будете стояти перед величчю моєю і з чим будете вступати у боротьбу, яка наближається до народа мого? Я випробую кожного із вас, кроме речення правди, амінь. І тому то сьогодні я кличу вас до себе, підійдіть такими, як є. Я вас прийму, я вас прощу, я вас благословлю, а ви прославите ім'я моє. Так говорить Дух Святий. Амінь. Скарамалауди шваранем. Алілуя тобі, Господь. Хвала тобі, Дух Святий. Хвала тобі, Батьку наш. Алілуя. Кремене гей, туремене шельє правди. Благословляй твій народ, Господь. Хай Дух твій святий сьогодні працює в народі твоєму. Алілуя. Рамауди шваранем. Ибо время Романа стал мина войти в поток полноводья.
пустиня і спитает каждого, а чем вступиш в пустиню? Неремену стол берег Лармена, взял ли ты запас воды? Время, время, позаботиться об этом, дабы был хлеб слово жизни. Ибо вот приходит время, когда придут дни тесноты, дни осады, когда скажут многие, нет ни в них радости и утешения, и будешь питаться тем, что ныне возьмешь во внутренность твою. Итак, запас воды, реведус ту берегел ту глормена, знатный, гордый боец, великий человек, если вступишь в пустыню, там не нужны твои способности, там нужна вода, а ныне она подается, потоки мои полноводья, и как важно не стоя на берегу рассуждать, сколько его, не мерять разумом человеческим благодать мою, ибо по мере веря, и так окунись в нее, и будешь веселен, войди в нее поток, ибо нет румана сталмина, великие ветры пробуждения, они проходят, и там, где открываются двери в стана, там, где дают место действию благодати, я прославлюсь велико, но как многие затворили двери и просят Иисус, иди далее, не регумана алфара глормина, нам не нужен шум, нам нужен покой, полночь, дремота, не регумана сталмина успокоение, и убаюкивает каждый, ибо время нас уберегло, мин такие настали времена, а другие вместо живого внедряют что-то заменительное, дабы криминогломен пусть не пахнет, но оно видно, пусть не славится, но оно шумно, но я хочу действовать в силе и славе, я приходу к имя на алтарь ведаштебере громена, я приду и в тихом веянии, но оно будет во всеуслышание, потому что хромые станут аминь и прославят имя мое, ребеду синдара великим лекалормена, не сейте ныне слово мое через сыто разума своего, ибо слово мое, оно живо и действенно, идет по брестка винограднике моем, дабы плодовитый вин был, и поставлю на высоте его, и увидят народы и племена, и скажут воистину с ними Господь, ибо не только рыбаков буду спасать, но пройду по высших рангах народа, пройду по тех, которые занимают ныне высокие посады, и заговорю с высот своих, и склонят колени, и благословлю сию землю, и не будешь жаждать о хлебе, потому что ремонасум берегит у глормена, потому что я Господь, даешь тебе хлеб и одежду, но как важно, чтобы была удача, как важно ныне, чтобы сердце твое, оно было открыто для служения. Итак, от времен суги берегломен, отвернитесь от идольства, не поклоняйтесь богам земным, а узрите славу мою, шествие мое начато, и не грома настал мина. И я хочу прославить народе. Аминь. Аминь. Аллилуйя, Аллилуйя, Ава Отче, аминь, аминь. Итак, народ, разве не знаешь волны неба, Ава Отче? Разве Дух Святой не говорит к сердцу твоему, что время Господу действовать, Рамине Глайсен? Но как многие стоят препятствием в деле моем, и я не могу действовать, говорит Дух Святой. Итак, народ, очистись и припаяшься, и отдайся в дело мое. Влейся в русло мое, стань в ряды народа моего, Рамине Глайсен, аминь. Ибо я вижу многие сердца, как сделали покаяние, а волче приблизились ко мне и обновили завет со мною, Рамине Глайсен. Но многие, стоя на месте своем, искушают и говорят, Господи, открой грех народа, Рамену Гламене Скибитель. И говорят, грех это или не грех? Разве я мало сказал через слово свое? Разве я Господь заводящий в неведение? Но говорю точно и не сомневаюсь, краски мне не нужны, а волче украшения тоже, Рамине Глайсен. Это как будто вакуум, который затягивает молодежь, а волче. И ты делаешь со ссылкой, Рамену Гламене Скибитель. И так ныне сделай великое покаяние и приближься ко мне, а волче. И скажи, Господи, сотвори снова все новое, а волче. Разве я не Господь сказал, что общего меня с миром, а волче? Зачем ты сам себя заводишь в заблуждение? И так для Господа все чисто, а волче, потому что я Господь чист свят и не терплю мерзости, а волче. И так раздевайся, Ребеду Глайсен, от этой грязи, а волче, потому что аминь, поток мой на месте сием, а волче. Я силен исцелять, я силен развязать разные узлы, а волче, а ты все топчешься на одном месте, ты ждешь
мене шеніє фарами. Хвала тобі, наш добрий Господь. Алілуя тобі, Божий Сину. І бо ти є на цьому місці. Ти є живий, ти є діючий, ти є реальний, на мене глянь, душ харане. Ти бажаєш благословити, на світі і ти благословляти. Алілуя, радай, душ харане. Альфа, на мене глянь, душ амінь, хвала. Хвала тобі, Господь. Хай Дух Святий сьогодні працює в кожному серці, Господь. Хай Твоя сила, хай благодать Твоя робить великі переміни. Я знаю, Ісусе, Ти бажаєш сьогодні благословляти і далі Твій народ. І Твоє благословіння, воно буде пошлюбне. Вот, говорит Дух Святой, Рамина Гемфидермайны Саминь, ты называешься моим народом, но я знаю, что и тайное, и скрытое, аминь. И поэтому ныне обнаружу Кламен Гейса на готу твою, аминь. Ибо я знаю, когда ты блудил, аминь, когда ты ворвал, когда ты говорил неправду, аминь, и ныне стоишь пред лицом моим, аминь. Но я желаю, дабы ты склонился предо мною, доколе я есть Господь милующий и прощающий, аминь, и дабы сознал свой грех, аминь, предо мною, аминь. Но есть сила у меня, аминь, которая очищает и убеляет, и освящает, аминь. И если ныне смирись на этом месте, аминь, и если исповедуй свой грех, аминь, туда придет моя милость и очищение, аминь. Но если ныне сокроешь, аминь, и если утаишь, аминь, кроме нравится, придет суд мой, аминь, и я обнаружу, аминь, и я сделаю явным, аминь, и многие заговорят, аминь, и многие услышат, аминь, и крамен диспарамен тайны, аминь, но ныне милость моя, но ныне зол мой, аминь, и я зову тебя, аминь, и так я простираю свой скипетр милости к душе твоей, аминь, и так, Ромена Гейса, не отбрось голос мой и зол мой, доколе звучит для тебя, аминь, ибо дал время покаяния для многих душ, аминь, я дал ныне день, аминь, дабы ты осознал, дабы ты обошел жизнь свою, аминь, и дабы ты примирился с Богом своим, аминь, ибо я Бог избрал тебя, аминь, и ныне зовущий, аминь, сыновья, дочеря, аминь, отступники, навернитесь ко мне, и я явлю милость к вам, аминь, ибо у меня есть прощение, аминь, человеку судит, аминь, аминь, кроме нагайца, но я являющий милость, аминь, и дающий прощение и свободу для души твоей, аминь, и поэтому не будь безмолвный, но ныне открой уста свои, аминь, и исповедуй грех свой, аминь, и придет милость моя и прощение, и я сниму ношу твою, аминь, и развяжу узлы твои, аминь, и дам милость и мир для души твоей, ибо я, Господь, уврачующий, аминь, и дающий, аминь, Духа Святого, аминь, для каждого, кто осознает, аминь, кто смирается предо мною, и сливаю потоки мои, и поэтому ныне зол мой к душе твоей, народ мой, аминь, аминь. Чути шум дощу, брати і сестри, чути йде прощення, іде обновлення, іде Боже благословіння. Тому-то, друзі мої, хай він не буде проходящим мимо цього зібрання, хай він остановиться ось тут сьогодні, і кожне серце, хай торкнеться Божа благодать і Дух Святий. Мої милі брати і сестри, так щиро помолімося і попросимо в нього, щоб він сьогодні ось це і все зробив. Алілуя йому! Хвала тобі, Господь! Хвала тобі, Дух Святий! Алілуя тобі, Батьку наш! Ми тебе дякуємо, Господь, за милость твою, амінь! За твою любов до народа твого! За твої благословіння! Алілуя! Ромене главу ти шпарами! Алілуя тобі, Господь! Хвала тобі, Батьку наш! Хвала! Подяка тобі, Ісусе! Подяка тобі, Боже! Ми дякуємо тебе за те, що ти є в цьому зібранні, що ти є посеред народа твого, повірний обітниці твої, я не буде. Рама будеш фаранен, ти є Господь, і будеш далі продовжувати це зібрання. Благослови, Господь, Боже наш, тобі слава, хвала за все. Амінь. Амінь. Ты расстанешься.
Сердцем, устами, умом и душой буду хвалить я тебя, мой благой. Здесь, на земле, среди жизни земной, после на небе, как встречусь с тобой. Аллилуйя! Аллилуйя! С алым рассветом воскресного дня перед тобою склоняюсь я. Духом святым мое сердце зажги, как ты страдал за меня, расскажи. Аллилуйя! Аллилуйя! Аллилуйя, кровь Христа! Аллилуйя, нас послал! Хвалить, песней, делами о нем говорить. Он утром и вечером будет со мной, с последней на небе потухшей звездой. Аллилуйя! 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 Наша жизнь будет песней хвалы, стране весны до холодной зимы, с детства и с юности первой любви, зрелости, старости до седины. Слава Господу, братья и сестры! Я искренне рад за это прекрасное воскресенье в жизни нашей. Еще больше рад, что сегодня могу увидеть столько братьев и сестер, моих братьев и сестер. Благодарен за это общение с вами, общение Духа Святого. Слава Иисусу! А еще больше я рад и благодарен Господу, что Он воскрес и тем самым оправдал и меня. Слава Ему! При входе я увидел, там у вас торгуют кассетами, книжечками. И мне предложили книжечку «Отче, не умени им». Так она называется, да? Я глянул на нее, посмотрел, лица моего там нет. Но все, что там описано, это моя жизнь. С 77 года по 93 включительно я был в плену наркотической зависимости. Сейчас, когда я свидетельствую, многие этому не верят. Да и сам, подходя к зеркалу, удивляюсь.
Раньше таких, как я, туда двое могло вместиться, а сейчас тесновато. Бог не только сердце, но и плоть изменил мою. Слава Ему! В 30 лет я ожидал смерти, но в 32 покаялся, потому что врачи сказали, если до 30 лет доживешь, это будет хорошо. Я хочу уйти от темы наркомании, она чужда для меня. Да и по великой милости Божьей я забыл ту жизнь. Вот так, как написано, во Христе новая тварь. Слава Христу! Слава Христу! Но, слушая внимательно свидетельство брата Виктора, я просто удивлялся. Думаю, действительно, как вели Господь. Он знал Бога, он слышал о нем. Я же не слышал никогда такого слова. Голгофа, Эммануил, Евангелие. Для меня эти слова, они не были в моем словарном запасе. И в доме моем никто их не произносил. Единственное, что я знал о Господе, так это то, что Его нет. Такая была у меня вера. Но, как и все люди, просто так, в суете, я часто говорил, слава Тебе, Господи, когда мне получалось что-то там украсть, провернуть какую-то нехорошую сделку. Или, Господи, помилуй, когда я очередной раз оказывался в наших властей, в камере или еще где-нибудь. Вот это и вся была моя вера. Бог спасал меня тысячи и тысячи раз. 16 лет страшного греха, десятки, а может быть уже даже и сотни моих друзей, бывших одноклассников я похоронил. Я видел, как они умирали каждый год, чуть ли не каждый день. А меня эта чаша миновала. Слава Иисусу! Это чудо! И всякий раз, когда в моей жизни случались всевозможные несчастные случаи, как мы называли, передряги всевозможные, Бог выходил мне навстречу. Но все это я приписывал себе. Я умен, я хитер, я изворотлив, я просто-напросто везучий. Так думал я. И всякий раз Он протягивал мне свою руку спасения. Это сейчас я читаю Евангелие и говорю, Господи, как велик, как много милостив Ты ко мне грешному. Слава Ему! Слава Ему! Бывали в жизни такие случаи, когда мне неоднократно приходилось отвечать за свое соделанное. Но я опять это приписывал себе. Как я умен, что я так ловко ушел от правосудия. Я мог попасться, были в жизни такие случаи одновременно. Два уголовных дела ведут в одном РОВД, два следователя. И я бегал с кабинета в кабинет, я не молился никогда. И думал, вот мне повезло, два следователя не встретились. Если бы они встретились... Я бы непременно сел. И мои родители, они любили меня, они старались как-то привить мне чувство любви, доброты, как могли. Все родители желают добра. Они устраивали аресты для меня, просили милицию, чтобы меня арестовали. Они попросили в военкомате, чтобы меня забрали в армию. Так и случалось в жизни моей. А я думал, что я везучий. И вот однажды забрали меня в армию, и я так сидел в сердце своем и рассуждал, и думал, лучше бы я попал в тюрьму. Ну, отсидел бы лет 5-6, и все было бы нормально, потому что забрали меня не куда-нибудь, а в Афганистан. Тяжелые там были события. Это еще было во времена Леонида Ильича Брежнева. Воевали, за что, понятия не имею. И когда мне задавали вопросы, друзья писали туда, как там жизнь, а мои друзья все были наркоманы, я писал им своим превратным умом. И писал, слава Богу, ребята, я живу как в раю. Там было очень много наркотиков. Стыдно сейчас об этом говорить, но так было. И великий Бог действовал, спасал меня. Служил в мотострелковом подразделении, пехота. Страшная была служба, опасная служба, смертельная. Но я пришел оттуда без единой царапины. Слава Иисусу! Слава Иисусу! Но... Бог создал так человека, что он ищет добра. Мне стыдно было сознаться среди своих друзей, что я люблю маленьких детей. Мне стыдно было сознаться среди своих друзей, что я люблю животных. Это как-то не принято. Там говорили с волками жить по-волчьи выть. И я старался так жить. Я старался жить, как все мои друзья. У меня получалось с ними жить. У меня получалось быть даже на высоте. Но всякий раз, приходя домой, я понимал, что я иду ко дну. Я понимал, что моя жизнь подходит к концу, потому что, находясь в Афганистане, я заболел двумя неизлечимыми болезнями. Тиф, а потом малярия. И когда меня уже положили возле морга, с одной палаты переносили в другую, более к тяжким
принесли в самую тяжкую палату, положили у дверей и говорят, нет смысла его туда, его надо нести в морг. Я все слышал, я все прекрасно понимал, я не был мертв. Я просто был обессилен, я даже не мог открыть очей своих. Я даже не мог пошевельнуть перстом. Но кто-то шел мимо и сказал, может быть и выживет. Слава Богу, выживет. Но я и тогда не взывал к Богу, я не знал, что есть такая личность. Я не знал. В жизни моей ни разу не встретился ни один евангелист. Потом уже, когда придя с армии, врачи сказали, вам нельзя есть ни соленого, ни печеного, ничего нельзя. Я был такой по природе очень юморной человек, я задал вопрос, а дышать хоть можно? А говорят, дыши, слава Богу. Слава Богу, дышал и дышу по сегодняшний день. Но самое главное, Дух Святой, который действует на этом месте, Он живет во мне, я дышу им. Слава Иисусу! Слава Иисусу! И вот однажды я встретился с Господом. Я устал от жизни. Я встретил однажды евангелиста, я работал в шахте. Мне так стало его жалко. Мне рассказали, этот человек не пьет, не курит и даже телевизор не смотрит. Вот это мое понятие было об евангелистах. Бедные, несчастные люди. Век атома, космоса, компьютеризации, такие забиты. Я его жалел. Я его сильно жалел, я на него так смотрел, думал, Боже мой, если ты есть, ну как жалко этого человека. Жалел и он меня. Я часто юморил над ним, я строил ему козни, я публично любил его унизить, оскорбить. А он молился обо мне. Слава Иисусу! Слава Иисусу! Я часто любил летом отдыхать в ваших краях. Вот то, если кто-то у вас вытоптал маковыня, наверное, моя работа была. И слава Богу, что меня никто не проклял, меня благословили. И вот я на этом месте, вот плод молитв ваших. Слава Иисусу! Но жизнь не слаживалась. Я убегал от жизни однажды, надоевший образ жизни заставил убежать меня на Колыму. Магадан, есть такой далекий северный край. Я думал, убегу, я неоднократно лечился, меня кодировали. Что со мной только не делали? Ничего меня не брало. Даже Довженко, такой именитый лгун, которого по сей день проповедует, да даст ему Бог покаяние, ничего не смог со мной сделать. Удивился и сказал, да, тебя закодировать не получилось. Бог просто не дал дьяволу войти так глубоко в мою жизнь. Слава Ему! Слава Ему! И убежавший от себя на Колыму, приехавший туда, я нашел себе подобных, умных таких, которые убегали от греха, и там они собирались. Печать греха, печать Каинова, проклятие, она лежала на мне. Это сейчас по мне никто не скажет. Некоторые подходят после свидетельства и говорят, тебе не стыдно? Как так ты можешь говорить, ты, мол, был таким-сяким перед таким? Я не хвалюсь грехом, он отвратителен мне, потому что грех привел Христа на Голгофу. Это очень страшно. Это очень страшно. Я просто хвалюсь Христом, который спас такого, как я. Слава Ему. И придя туда, в тот далекий северный край, я встретил таких, как я. Не убежал от себя. Не убежал от себя. Там мы занимались тепличным хозяйством и выращивали всю эту нечистоту. Бог создал такое красивое растение, а человек из него делал яд. Мешал с грязью свою кровь и получал удовольствие. Но слава Богу, когда я там работал, в таежных, далеких приисках, я там услышал о верующих. Со старыми каторжанинами, которые там сидели, я с ними очень дружил. Чай попить, поговорить о всяких нехороших делах, поднаучиться ихней жизни греховной бесовской. Они мне рассказывали, что там сидели интересные люди, говорит, святые, вот так они их там называли. И говорит, и там на ручье Свистопляс, где ты сегодня моешь золото, я мыл на Свистоплясе золото, есть такой страшный, зловещий ручей на Колыме. Там тысячи было расстреляно наших братьев и сестер. Вот там, говорит, они все остались. Но, говорит, самое удивительное, все они были честные, ни один из них не был замешан ни в воровстве, ни в работе на администрацию. Говорит, самые-самые настоящие люди, которых я встречал в жизни своей. Меня эти люди заинтересовали. Я попытался разыскать их, они говорят, нету их здесь. Те, которые были, говорит, они уехали туда на материк, а те, которые не уехали, они остались там вечно. Поговорил и забыл. Но когда я мыл золото, я обнаружил очень много костей там. Я ходил, наблюдал, и что-то такое, то, что сегодня я называю прикосновение Духа Святого.
отказало сердце моего. Я долго не мог этого понять. Я еще был очень грешный человек, но я часто убегал в тайгу походить среди тех костей. Что-то такое теплое, непонятное, необъяснимое. Это невозможно объяснить, это надо только испытать. Вы это знаете, дорогие братья и сестры, что такое прикосновение Духа Святого. Я переживал радость, переживал какую-то любовь и, не замечая того, начинал взывать к Богу, задавая Ему вопросы, говорю: «Господи, зачем живу? 30 лет, жизнь уходит, здоровья нету, зубов нету, ни одной вены нету, даже прививку сделать некак, кровь не могу сдать ближнему, Боже, зачем живу?» И Бог, слава Ему, послал мне верующих людей. Я встретился с ними, я язвил очень, задавал такие вопросы: а где он, а почему он не придет, а пусть он со мной потолкует, и вот я ему расскажу, а куда он смотрит. Вспомнил всех политиков, вспомнил всех-всех, куда смотрит он. И он мне задал вопрос: а куда, говорит, смотрел Бог, когда распинали его сына? Ты этот вопрос хоть раз задавал? Я был безмолвен. Я начинал читать Евангелие, и я радовался, что есть любовь. Но я находил то в сердце своем, что такого грешника, как я, Бог просто не помилует. Вот не повезло мне в жизни, и все. Но великий Бог помиловал. Помиловал, я не верил в это. Я пришел в церковь, и так в сердце своем, уже зная, что пришел конец, врачи сказали: Юра, мы не будем лукавить, ты уже безнадежный. Милиция сказала: мы тебя забирать не будем, потому что с тобой проблемы, еще умрешь в камере. Родственники отказались. Мать умерла, отец убежал от меня, такой хороший был сын. И я понял все. Думал, была не была. Где я только не был, зайду в церковь. Посмотрю на этих фанатиков, которые ни телевизора не смотрят, ни водку не пьют, не курят и даже не ругаются. Пошел, и слава Богу, 10 лет выйти не могу. Слава Иисусу! За меня совершили молитву. Я бы никогда не поверил. Я спорил, я дискутировал с верующими. Я говорил: да я вам такое напишу, диву будете даваться. Я грамотный человек, так говорил я. Что вы там написано, чем вы мотивируете? Написано, подумаешь. А вот Лазарь, говорят, умер, и Бог его воскресил. Говорю: ну и что? Говорю: я 16 лет прокололся, у меня доза, у меня то, у меня это. Сможет ли сделать что-нибудь Бог? И когда я вышел на покаяние, Бог сделал очень великое. Нас стояло человек 50. И все стояли на коленях, один я не мог встать на колени. Ну стыдно, что скажут обо мне друзья мои, на коленях стоит. Я склонил одно колено. И проходит и задает вопрос пастор, говорит: что бы вы хотели от Бога? И я понял, попался. Я бы мог рассказать всем все, что я хочу. Но я понял, что есть Бог. Что-то такое непонятное, необычное, неестественное коснулось сердца моего. И я сказал ему, чтобы простил мои страшные грехи. И склонил второе колено. И когда задали мне вопрос, как вас зовут, великий Бог отнял от меня речь, и я сказал: я наркоман. Вся церковь заплакала. Это сейчас обыденно. Каются наркоманы, преступники. А в нашем городе, в Кривом Роге, это очень насыщенный город наркоманией. Там с детства люди это употребляют. Нет, наверное, такой семьи, где бы не было проблемы наркомании. Муж, жена, ребенок, племянник, кум, сват, брат. Непременно кто-то увлечен в это дело. И церковь заплакала. Я был удивлен. Я не мог понять. Я понял, это не есть спектакль. Это по-настоящему. И я пришел домой. 5 суток я не мог спать. Я не мог понять. Закурю, что-то неприятно, у колодца не идет, телевизор включил, думаю: Господи, как можно такое смотреть? Обнаружил то, что ругаться уже не могу. Друзья мои пришли ко мне: Юра, пошли сварим, Юра, пошли сделаем то, пошли сделаем это. Я говорю: не пойду. Смотрят, говорят: ты случайно в дом молитвы не ходил? Я говорю: ходил. Пропал человек, говорят. Слава Иисусу. Слава Иисусу, нашелся блудный сын. Я благодарен Господу за то, что я сейчас стою среди вас, за то, что я нахожусь среди народа Божия, за то, что Бог наш
воскресил такого, как я. И когда я впервые читал о пророке Елисее, когда его похоронили, положили в гроб, и когда несли, хоронили одного человека, пришли моавитяне, они, испугавшись, бросили этого человека. Там не написано, как его зовут даже. Заметили? Бросили этого человека, и он воскрес. У меня действительно имени не было. Если кто-то спрашивал у матери, кто твой сын? Она говорила, наркоман. Если спрашивали у моих соседей, кто ваш сосед? Они говорили, наркоман. Если спрашивали у родственников, кто ваш брат, кто ваш родственник, было одно имя – наркоман. Но великий Бог спас. Назвал по имени, слава Ему. Я благодарен Богу за то, что Он сегодня действует в жизни моей, в жизни Церкви Господней, которая находится по всей планете Земля. Мне свободно среди вас. Мне легко дышится, мне легко говорить, потому что говорю не о себе, но о Христе, слава Ему. И сегодня я нахожусь в Церкви Божией. Я тружусь в Церкви, сколько я могу. Я даже боюсь назвать это трудом. Я просто делаю то, что я должен делать. Я должен. Я задолжал Богу на всю свою оставшуюся жизнь. Я прожил 32 года лишних. Бог велико благословил и помиловал меня. Бог полностью восстановил мое здоровье. Я очень крепкий и внешне, и силой. Бог полностью восстановил мое здоровье, и неоднократно Он меня посылал на ту далекую Колыму, Воркуту и далекие северные края свидетельствовать о Боге. Свидетельствовать Ему. Свидетельствовать о славе Его. Слава Ему. Бог дал мне то, о чем я даже не мечтал. У меня в мыслях не было создать семью. Кому такой нужен? И когда я только покаялся, братья постоянно меня, Юра, свидетельствуй. Я уже лет 7 не свидетельствовал. Юра, свидетельствуй. Я пару лет только что и делал, каждое воскресенье свидетельствовал. И потом, когда вопрос такой стал, жениться, не жениться, создавать семью, братья говорят, Юра, ты подумай об этом. Я говорю, братья, как можно жениться? Я вот уже пару лет свидетельствую, наркоман с 16-летним стажем. Кому я, кроме Бога, такой нужен? Нужен, говорят. Ищи себе спутницу, помощницу. Я посмотрел, думаю, Господи, они все одинаковые. Я как-то боюсь, я как-то стыжусь. Они все в косынках. Пойди разберись, кто замужем, кто не замужем. А еще был как-то попал в конфуз. На похоронах свидетельствовал, раздавал Евангелие. Подхожу к одной женщине, она без косынки. Ну, странно так. Почему-то так получилось. Говорю, женщина, покайтесь, вас любит Иисус. Она говорит, Юра, я жена Миши Лощука. Ну, это пастырь церкви. Думаю, Господи, вообще к сестрам подходить не буду. Они мне говорят, женись. И сделал этот отчаянный шаг и сказал, Боже, первую попытку совершу. Первую попытку свершу, та сестра мне нравится, она скромная, я не знаю даже, как ее зовут. Я очень стеснялся женщин, Бог спас, оправдал, и все то нечистое удалил, что было когда-то. Превратное понимание о женщине. Очень стеснялся, я сделал ей предложение, бытует такое, знаете, в народе, а вдруг горбуз. Я сказал, если горбуз, то быть мне апостолом Павлом. Ну, первая любовь. И эта женщина, которая сейчас мне жена, она дала согласие. Пастор подошел и говорит, зовут ее Галина, фамилия Шевченко. Я говорю, какая Шевченко? Ну, говорит, отец ее в прошлом, ты же знаешь, этот старец, ответственный просвитер по городу. Думаю, Господи, 100% откажет. 100% откажет. Думаю, Боже, ну почему ты допустил это? Она дала согласие. Я поговорил с ее родителями. Бог подарил нам двух чудных детей. Я их назвал именами Божьих детей. Сын Даниил, ему будет скоро 7 лет, и дочь Анна. Мы молим, чтобы Бог еще дал детей. Я сторонник Божьего промысла. Сейчас многие молят, Господи, сохрани ведь детей. А мы молимся наоборот, Боже, дай деточек. Мне 42, ей 41. И я благодарю Бога, что Бог дал такую жену. Я благодарю Бога, что Бог примирил нас. Они с детства верующие, отец и деды, и прадеды. Знаете, такие потомственные, у нас так в церквях мы называем. Они иудеи, а мы из халдеев, грешники.
но Бог примирил своим воскресением нас. Мы сроднились. У нас нету разницы. И когда многие хвалятся, говорят, вот я с детства верующий. Я, честно сказать, благодарю Бога, что есть люди, которые с детства служат Христу. У вас великое преимущество. Великое преимущество быть с детства верующим. Великое преимущество быть иудеем. Слово Божье верено вам. Слава Иисусу. То я хвалюсь, я говорю, я с женой одно целое. Она моя половина, так что я наполовину с детства верующий. Слава Иисусу. Я радуюсь. Я радуюсь, я сейчас делюсь своей радостью. И радость, она всегда вызывает улыбку. Слава Иисусу. Во мне еще очень много недостатков. Сегодня было через Духа Святого много сказанного. Я стоял и тремтив, думаю, Боже, слава Тебе. Слава Тебе за то, что я помню, кто я. За то, что я помню, откуда я. И за то, что Ты по сей день любишь меня. Слава Иисусу. Да благословит всех нас Бог. Если сегодня будет призыв, а он уже был от начала, я только пришел и сразу призыв, слава Иисусу. Слава Иисусу. То пусть никто не ожесточит сердце своего. Пусть тот, кто сегодня первый раз, или может быть второй раз, придет и склонится к нему. Потому что действительно последнее время, я в это не то что верю, я живу в это время. Да благословит всех нас Бог. Аминь. Что дано тебе?
Нашому Господу, брати і сестри, перед початком моєї проповіді я хочу читати два місця Слова Божого. 42-й вірш із 24-го розділу Євангелія Матвія. Перша половина вірша. Тож пильнуйте, бо не знаєте. Друге місце читаємо книгу Суддів. Книга Суддів із 7-го розділу. Читаємо такий текст. «І сказав Господь до Гедіона, численний той народ, що з тобою, щоб я дав мадянітян в його руку, щоб не запишався наді мною Ізраїль, говорячи, рука моя спасла мене. Тепер поклич до вух люду, говорячи, хто боїться і тремтить, нехай вернеться і відійде від гори Гілеад. І вернулось з народу 22 тисячі, а 10 тисяч залишилось. І сказав Господь до Гедіона, ще численний цей народ, зведи їх до води. І я там переберу його тобі, і буде, як я скажу тобі. Цей піде з тобою, той піде з тобою, а кожен, що скажу тобі, цей не піде з тобою, той не піде. І привів він народ до води, і сказав Господь до Гедіона, кожен, хто буде хлептати воду язиком своїм, як хлеб чи пес, поставиш його окремо. А кожен, хто припаде на коліна свої, щоб пити, поставиш його окремо. І було число тих, що хлептали, носячи рукою своєю до уст своїх, 300 людей. А вся решта народу припали на коліна свої, щоб пити воду. І сказав Господь до Гедіона, 300 мужів, щоб хлептали, спасу тебе й дам мадіян в твою руку, а весь народ піде кожен на своє місце. І взяли вони в свою руку поживу народу та свої сурми, а всіх інших ізраїльтян він відпустив. Кожного до намету свого 300 мужів затримав. Мадіанітянський табір був під ним у долині. Слава нашому Господу, брати і сестри, я думаю, що ми всі дякуємо Богові. У Біблії написано так, коли ви сходитесь, у кожного з вас є. Ви уявляєте? Біблія каже, у кожного з вас є псалом, повчання, і це все хай буде на збудування. Ви замітите, не в кожного з них або з цих, а в кожного з вас. Прекрасно, я сьогодні подивився, як брат Василь, пастор церкви, шукає братів. Та що тут шукати? Пальцем отак покажи, іди проповідуй, іди, їх он скільки стоїть. Але, ви замітьте, Господь Ісус до учнів каже, вам буде краще, коли я піду від вас. Ви уявляєте, якби нам так Господь сказав, дорогі християни, вам буде краще, коли я піду від вас. Ну так же сказав Господь, я піду і умолю Отця, і Він вам дасть другого втішителя. Він прийде до вас. Я в одній церкві питаю одного брата, це за кордоном, а де місце для Духа Святого в твоїй церкві? Він розгубився, думав, а потім так, а тут каже. Браті і сестри, я дякую Господу, що тут знайшли місце для Духа Святого. Алілуя! Ви знаєте, я дивуюся. Є на сьогоднішній день дуже багато братів, які кажуть, браття, та якось тихше.
А я чую, питаю у брата Ростіка, а як чи чути там за тим парканом? Каже, не тільки за парканом, у моєму селі чути, як погода тихенька. А я уявляю, Господі, а що ж тут збужі буде після цього собрання? Моляться на іншій мові, пророкують сміливо, що ж в кінці села чути. Ніхто не соромиться, всі проповідують, говорять. Господь говорить, браття, сестри, дякуйте Богові. Алілуя, що йому є місце тут. Амінь. Але він звертається до нас, хоч ми йому дали місце по праву. Ми ж християни, п'ятидесятники. Мусимо дати місце для Духа Святого. Я собі уявляю картину, я не раз це люблю нагадувати. І Ісей каже, ідіть, ну, покличте Давида. Той приходить, каже, сину, на оцей хліб, сир, неси твоїм братам, а оце краще воєначальникам. Той послушний, покірний, милий, щирий, батькові в вічі дивиться і з любов'ю виконує торбу на плечі і прямує туди, де його браття. А Бог зверху має свій план. Амінь. Давид мило виконує батьківську вказівку, а Бог тримає свій план на цьому юнакові. І він іде. Браті і сестри, я прошу вас всіх, хто є п'ятидесятники, хрещені Духом Святим, ви прийшли, вам не дали проповідувати, браття, але пам'ятайте, над вами висить Божий план. Алілуя! Над вами є план Божий, який не тяготить вас, не тяготить, ні. Він є благий намір Божий. Ви пам'ятаєте? Я це люблю теж нагадувати. Вривається Нієман своїм військом сирійським. Це ж військо, це ж була держава. Вриваються в Палестину. Я представляю, на білому коні літає в якесь місто. Спис в руках, а може булава фельдмаршала. Влітає і тут дивиться, між добичею, це ж завойовник, вони так і дивляться, щоб взяти, щоб потягнути. І тут раз в його погляд, маленька дівчинка, а це ж війна. І думає, зразу думка, для моєї дружини буде поміч, для моєї дружини в моєму домі. Його не осінила думка, що це ж чиясь дитина, що це ж чиясь дитя, хтось її любить, йому це не, йому байдуже. Він тільки пальцем показав взяти її, а зверху Божий план. Ти береш її в раби, а я беру її для тебе. Вона буде спасительницею твоєю. Ви бачите, який наш Бог? Алілуя! Алілуя! Алілуя йому! Той, як завойовник, забирає дитя від матері. Вона буде в моєму домі. Його не цікавить сльози материнські. А Бог наш, любий обільний, який за свій народ стоїть, каже, ти береш в раби, а вона буде спасительницею твоєю. Але він не чує, він глухий, як брат тільки що свідкував. Він був глухий. Але ви пам'ятаєте, настав той день, коли вона бідненька дивиться на його страдання під тим позолоченим плащем фельдмаршала. Проказа, проказа. Він її завжди застібав, закривав, щоб і близько не було. Може, в рукавицях ходив, в перчатках якихось фельдмаршальських. А під перчатками то проказа, тіло в проказі. І вона побачила те, де й каже пані своїй, якби він побув в Самарії пророка, він би зняв з нього. Алілуя! Алілуя! Так просто? Да, отак просто на вулиці, браття і сестри. Багато християн кажуть, як можна побудувати п'ятидесятницьке собрання отак на вулиці, при повітрі, дай проповідуєш, що на інших мовах важко якось, ну так незручно. Ви чуєте незручність сьогодні? Амінь! Благослови Господа, народ Божий! Алілуя! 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 І несе Давид цей хліб, ці сири. Я за що хочу зосередував, Бог мені положив це говорити. Пильнуйте, бо не знаєте, браті і сестри. Може, ти наготував таку проповідь велику, а тут тобі не дали слова. Ну що з того буде? Обідеться, брат, і підеш додому з образою. Господи, цілий тиждень молився, готував, писав, цілий конспект зробив, не дали мені слова. Пильнуй! Амінь! Пильнуй, несе Давид хліб, до братів своїх іде. А тут чує, Голіаф вийшов, поносить Ізраїля, поносить ім'я Бога Ізраїлєвого. О, Господи,
Я цього не можу винести. Іду на нього! Це було безумство! Саул каже, він воїн від юності, а ти ж хто, ти ж пастух? Я йду во ім'я Господа Бога Ізраїлєвого. Алілуя! Ви для чия ім'я прийшли, молодь дорога, на це подвір'я? Якщо в ім'я Господа, за вами перемога. Алілуя! За вами Господь! За вами влада Божа! За вами сила Божа! За вами рука Ісуса! Алілуя! Алілуя! Я благодарю Бога! Ви знаєте, я ніде так легко не відчував себе, як зараз. Алілуя! Наш Ісус тут! Амінь! Хламі доре Менглойзен! Алілуя! Він тут і дивиться на твоє серце. Що ти будеш робити? Якби він став зараз отут на помості, я знаю, змінилося б все тут. Змінилося. Але він Духом Святим каже, он научить вас. Він прийде до вас. Може, ти за парканом став, думаєш, я не буду причетний до цього подвір'я за парканом. Він біля тебе стоїть. Амінь. І знаєш, який помисел у його? На добро тобі. Алілуя. Ти береш в рабині іман, але я на добро тобі віддаю її. Алілуя. Ти прийшов? Каже Господь до Гедеона. А це ж ви уявіть, це ті були люди, які рішились іти захистити землю Ізраїля. 32 тисячі. А Бог подивився на те велике масове збір той і каже, Гедеон, багато людей в тебе. Не можу я дати, бо запишається цей народ наді мною і скажеш, що своєю рукою отримає. Ти тако скажи їм, скажи, хто боязливий і робкий, хай йде додому. І скільки? 22 тисячі. Ви знаєте, скільки сьогодні оця погода відсіяла з цього місця людей? Не менш. Брати і сестри, відсіяла. І вже прийшли ті, які готові під проливним дощем стояти во ім'я Господа. Бачите, які у вас наміри? Ви готові були? Я перший. Мені дзвонить ранком один брат, каже, Миколаєвич, що ти думаєш? Дощ іде. Кажу, хай йде як з відра, бо мені Василь вже так зобов'язав, що під ведром, хай лють на мене, буду їхати. Браті, сестри, ну вже всі зібрались, тільки готові під дощем проливним стояти. А Бог каже до Гедеона, іще багато з тобою. Господи, веди на їх до води, а я там тобі покажу. Бог же не сказав йому наперед, ви прочитайте уважно, не сказав наперед, а веди до води, а до води вести, вода – це благополуччя. Вода – це життя, а тим більше в Палестині. Сказати людям, люди, я вас веду до оазіса. Що це означає? Да це радості меж нема, це в рай ведеш. Я заїхав до Америки і говорив проповідь на цю тему, а один брат каже, Василь, ти точно попав. Бо я як приїхав сюди, то я сказав так, якщо є рай, то оце тут уже. Ну, Бога може кращий. Браті і сестри, ну це помилка, це розум. І ось Господь каже, веди їх до води. Ви уявляєте, що для воїнів, які стояли, хто що мав, зброї не було такої, як у мадянітян. Хто з колком, хто, може, з сокирою, списом, ну, хто десь, може, мав меча. І ці стояли, ждали, що зараз підемо на мадянітян. Готуються. Кожен подумав про свою сім'ю, а тут Гедеон каже, браття, ідемо відпочивати до води. І пішли. А Бог зверху дивиться на цей хід. Поприходили до води, хто мав меча, відсіпнув, положив. Хто мав списа, положив. Хто мав одежу, кольчуги, поскидали. До води, трава, пальми, повітря, спокій. Немає ніякої загрози. Поприпадали до води, полягали, п'ють. А Бог тоді каже, Гедеоне, дивися. Хто буде пити, нахилившись, окремо. А хто буде, нагнувшись рукою брати, бери їх став окремо. Гедеон не зрозумів, але Бог так сказав. І коли він почав відділяти тих, які брали рукою, але меча не відстібували, а списа не лишали в траві, то порахував, таких залишилося всього 300 чоловік, і він же ж не знає. Гедеон пильнує над тим, що йому Бог доручив.
І оказалось тих, які не лишали меча, не кидали списа, 300 чоловік, постав їх, каже Господь, окремо. І коли вони були відокремлені, стояли окремо, а 9700 стояло з другої сторони, Бог йому каже, тримастами локавших я спасу Ізраїля. Алілуя! Господи! А ці, то ж це ці, які вже небоязливі, неробкі, які готові вмирати. Але Господь підкреслив, каже, але це ці, які скористались благополуччям і положили зброю, розслабилися, не попильнували, забули про те, що за спинами в їх мадянітяни, забули про те, що не можна розслаблятися, а ці 300, вони не розслабилися, вони не подумали про те, що треба вольготно себе повести, бо нам дозволили це, вони тримали мечі при собі, вони тільки нагнувшись на одне коліно взяли рукою води, попили, але пам'ятали, загроза існує, я повинен бути готовий, я повинен бути готовий померти во ім'я Господа, Бога Ізраїлєвого, я повинен бути підперезаний. І таких, може кожен із них думав, а може нас таких 10 тисяч, а тут оказалось їх всього 300. І коли вони стояли вишикувані, 300 чоловік, вони недорозумінні, що це таке робиться, але Бог пильнував в своєму плані. Алілуя! І Господь каже тремастами. Алілуя! Алілуя! Я спасу Ізраїля! Алілуя! Браття і сестри, ви глибоко впевнені в тому, що сьогодні Господь присутній Духом Святим на цьому місці. Амінь! Алілуя йому! Алілуя йому! Алілуя! Я не раз так думав. Один мені брат каже, брат Василь, от якби Бонке був за Ісусом біля Генісарецького озера, от була б євангелізація. Браті і сестри, йому не кількість треба. Він всемогутній Бог. Алілуя. Він хоче, щоб ми пильнували зараз на цьому місці. В тебе болить, душа болить, тіло твоє. І ти прийшла на це місце, і не знаєш, диявол тобі каже, заключення зробив лікар однозначне. Немає вилікування від твоєї хвороби, но Бог дивиться на тебе. Алілуя! Повірте, браття, сестри, це Дух Святий говорить до чого-то серця. Бог дивиться на тебе. Що ти будеш робити зараз? Чи зародиться в тебе ревність по Богові? Алілуя! Це лікар зробив заключення, і воно висить над тобою, а над цим лікаром стоїть лікар над лікарями. Алілуя! Він дивиться на твою пухлину, амінь, це говорить Дух Святий, дивиться на твою пухлину і дивиться на твоє серце, чи пильнуєш ти во ім'я Господа. Якщо пильнуєш, Бог вийде до тебе. Алілуя! Алілуя! Ти за Господа готова умерти. Якщо так, то пухлина сьогодні перестане існувати. Алілуя! Алілуя! Я це з відвагою говорю. Я чую, що це Дух Святий говорить до цього собрання. Алілуя! Алілуя! А ще більше пухлина гріха. Це ще більше. Бо є християни з пухлиною, хвороби помирають, але з певним і повним переконанням, що хай помираю від раку, но я йду в оселі Отця Небесного. Алілуя! А пухлина гріха, вона веде тільки в преісподню. І ось на тебе, на цю пухлину, дивиться Ісус. Алілуя! Ти чуєш цей погляд Ісуса зараз на твоє зболене життя, на твою долю? Він зараз дивиться на тебе і каже, пильнуй. Алілуя! Алілуя! Браття, сестри, ми обмежені. Пильнуйте, бо не знаєте. Ну хто може сказати з нас зараз, що вийде сьогодні сюди 20 людей, які покаються? А ніхто не може. Хіба що може кому відкрив Дух Святий? А так ми не знаємо. Но Він знає! Алілуя! Він знає, скільки людей буде уздоровлено сьогодні! Алілуя! Він знає, скільки людей приїдуть додому і скажуть, Господі, дякую тобі! Була хвороба, нема хвороби! Зняв Ісус! Він знає! А що ж нам незнайкам робити? А нам пильнувати! Алілуя! Не дали тобі слова? Пильнуй, не допусти образи! Алілуя!
пророчий дар маєш, пильнуй, щоб вчасно ти говорив во ім'я Господа. Алілуя! А вдруг тебе зараз Господь візьме і поведе аж туди за баркан, а ти не пильнуючий, що будеш робити? Винуватий будеш. Браття і сестри, давайте ми будемо зараз молитися, хай Божа благодать кожне серце упорядкує так, щоб ми всі оказалися пильнуючими, щоб ми, коли прийдемо до води, де нас Бог буде випробовувати. А так, це такий час ми живемо, коли нам дана свобода, ми проповідуємо ціле село чути. Але Дух Святий сьогодні говорив, що приближається час скрутний, а сьогодні Бог випробовує, як ти п'єш. Може, вже поскидав себе, розрігся в цьому благополуччі, все нормально, пальми, тінь, квіточки, трава, благополуччя, загрози немає. І ти розщедрився для своєї плоті, а Бог дивиться в своєму плані і вибирає тих, які пильнують. Алілуя! Браття і сестри, пильнуйте! Пильнуйте, браття, сьогодні Господня рука протягнута в цьому собранні для уздоровлення, для визволення від гріха, для звільнення від демонічних сил. Алілуя! Хто розв'яже? Де той, хто може прийти на цей помост і заявити, приводьте сюди людей, я буду звільняти від демонів. Де він той? Браття і сестри, він є наш Господь. Алілуя! Алілуя! Гібен Глойзен! Алілуя! Наш Бог! Сьогодні готовий це робити, звільняти від гріха, звільняти від неправди, звільняти від всяких оков диявола. Це наш Господь. Алілуя. Логіка каже, не можеш іти. Знімає кольчугу свою, підперезує свого меча, віддає, одіває Давида в одежі свої, той пройшовся туди і назад. І Дух Святий йому сказав, Давид! І Давид каже, не привик з цим. Скидає це все. Я йду во ім'я Господа. А це ж безумство. Це ж поза логікою. Да, Бог діє там, де поза логікою. Алілуя. Ти шукаєш культурного собрання. Посидиш в культурному 2 години, а в некультурному 4 будеш стояти. Но там Господь. Алілуя. Алілуя, браття і сестри, хрещені Духом Святим. Готуйте ваш сердечний храм, щоб в тому храмі роздався голос Божий. Іде Господь. Халабі до ребе не глойся, алілуя. Соромися молитись на інших мовах? Хто приніс цей сором твоє серце? Ти можеш витягнути твоє багатство, кошелька твоєго і порівняти з тим, що дав тобі Бог у твоє серце. Це не порівнюється, це з презирством відкидається. В твоєму серці живе Господь. Свідченням того інші мови, якими ти молишся, це свідоцтво для світу. Халаві до ремене глойзен, алілуя. Відкрий твої уста, каже Господь, я їх наповню. Він буде робити те, що він знає. Алілуя, алілуя, алілуя. Хай уздоровляється, хай звільняється, хай під владою Божою трепеще демонічний світ, бо він має владу й силу. Алілуя, алілуя, алілуя. Я благодарю моєго Бога, що він це звершує сьогодні. Ти є в'язень, ти є зв'язаний, ти прикрився, як Нейман прикрився, але проказа на тобі, до тебе говорить просте, собрання, яке поза логікою, є в Самарії Господній пророк. Халабі до ремен глойзе. Є пророк. Є пророк, який може зняти твою проказу. Не є мене в славі весь, але гіркотою покритий нищенське твоє положення. І він пішов щасливий. Алілуя! Зняв Господь, чудним образом зняв. Окунися! Переконують його. 7-й раз окунається в води Йордана і встає чисте тіло, як малої дитини. Алілуя! Алілуя! Твоя хвороба сьогодні залишить тебе на цьому подвір'ї, бо Ісус це хоче зробити. Калабі до ремене глойзен. Твоє життя сьогодні, яке диявол закував у цепи, воно сьогодні буде звільнене владою Ісуса. Пильнуй! Пильнуй по-дитячому, пильнуй!
І він прийде до тебе, як ніжна матір, яка теплом своїм зігріє тебе, пригорне тебе, ощасливить тебе. І будеш усміхатися сонцю, будеш радіти людям, будеш благодарити Бога за майбуття, яке тобі дав Ісус. Алілуя! Алілуя! Славте Бога, браття, сестри! Хай Дух Божий працює! Ви повірте, що йому віддана влада! Алілуя! Він прийде, навчить, наставить, майбутнє сповісти! Це його праця сьогодні на цьому подвір'ї! Це його воля, це його діти, яких впорядковує своєю владою! Алілуя! Алілуя йому! Алілуя! О, Дух Святой, ремене галайзен! Хай твоя влада це звершує сьогодні по волі твоїй, для слави твоєї! Хай звільняється в'язень! Хай звільняється Господь твоєю владою всяких, хто скований демонічним світом! О, ім'я Ісуса із Назарету! Аламіно ремене галайзен! Алілуя! Благодарю тебе! Благодарю тебе! Благодарю тебе, що ти є величний Господь, славлю тебе. Ремене глойзен, алілуя, во ім'я Ісуса із Назарета, хай звершується воля твоя серед народа. Алілуя, алілуя, алілуя тобі, алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, сакраві на ребенець, елмене кошав, не ребене галаве. Веденчейсо фрави да ребене глойсе, арги до ремене глави да ремене главе, алмало ремене глойсе фрави да рабанай, сакраве да ремене глобе да рабанай, во имя Иисуса из Назарета, да совершит твоя воля с воли твоей, калави до ремене глойсе, аллилуйя, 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 аллилуйя. Я благодарю тебе, Раві. Я молю тебе, не пройди цієї душі. Во ім'я Ісуса, хай твоя влада це звершить. Во ім'я Ісуса із Назарета, хай твоя влада це звершить для слави твоєї. О, Раві, алілуя. Алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Алілуя, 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 салме регошам до ребереглам, весь сокроди ребереглай зофранен, гібереглай зофраді перемене дербараваме. Господь, наповняй Духом Святим твій народ, дай ведіння народу твоєму на всякий час, дай благовіння народу твоєму, владико. Во ім'я Ісуса, хай влада твоя це чинить, в славу твою, Господь, для обновлення твого народу, для припоясання твоїх рабов владою твоєю, хай влада твоя звершиться сьогодні, во ім'я Ісуса, на рабах твоїх. Алілуя тобі, хвала тобі, Ісус, хвала тобі, хвала тобі, алілуя. Аллилуйя. Аллилуйя. Може тобі подібно, як Неєману, диявол підніс. І ти зараз зважуєш. Дух Святий торопить твоє серце до покаяння, а диявол з другої сторони каже, ти будеш іти перед такою кількістю людей, так як Неєману казав, оця вода. Та ти порівняй цю воду з тою, з Євфратом, чистим Євфратом, порівняй цю мутну йорданську воду. І возмутився дух, а слуги умовляють, пане, якби щось важливе, ну це ж не важливо, 7 разів іди окунися, іди зроби це. І він окунається 7-й раз. Тебе кличе Ісус, тебе кличе Дух Святий, переступи це во ім'я Ісуса. Тебе жде Господь, хто хоче покаятися, служити Господу, віддати своє життя для Ісуса, підніміть ваші руки. Алілуя! Просим, просим, тримайте ваші руки. Вас жде Ісус. Пан диявол каже, не роби цього. На вас кличе Дух Святий. Ніжний дотик
голосу Божого. Каже, зроби це. Просим проходити наперед сюди. Церква молить, закрийте очі, браття, сестри. Моліться, хай Божа рука це звершує. Во ім'я Ісуса тебе жде Господь. Бог хоче звільнити тебе від наркоманії, від п'янства. Бог хоче звільнити від цього тягара, який навис над твоєю долею. Знищити, рішив диявол. Не допустити тебе, рішив диявол. Но тебе любить Ісус. Він сьогодні цим собранням цілим до тебе кличе і зве тебе. Він любить тебе. Проходьте, проходьте, жде Ісус. Дайте дорогу там, дай люди проходять. Любить тебе Ісус. Він віддав на Голгофі до останньої краплини крові. Алілуя! Алілуя! Проходьте, проходьте, жде Господь! Бог тебе хоче звільнити від того рабства, яке поработив тебе диявол. Від того рабства, яке заполонило твоє життя, і ти не маєш життя такого, як належить. Тебе жде Ісус! Молодь дорога вас, жде Ісус! Алілуя! Алілуя, це поза логікою. Це поза логікою, якою диявол сьогодні тебе дошкуляє. Ти будеш виходити, люди дивляться, камери фотографують фотоапарати. Не звертай уваги на те все, тебе жде Господь. Алілуя, алілуя, тебе жде Ісус. Той камінь, який тяготить, про якого ніхто не знає, один ти знаєш. Іди сюди, тебе звільняє Ісус. Алілуя! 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 Тебе кличе Ісус! Тебе любить Ісус! Ти навіть не думав, ти навіть не гадав, що в Його плані це твоє благополуччя! Алілуя! Твоя сім'я розвалюється, твоя дружина вже не чекає тебе, твої діти втікають від тебе, но Бог положив в плані своєму поставити на тверде, на тверду основу твою сім'ю через тебе. Покайся, жде тебе Господь. Алілуя, алілуя, алілуя. Проходьте, проходьте, жде Ісус, на тебе жде Ісус. Алілуя, алілуя, проходьте, проходьте. Браття, сестри, ви не розглядайте. Ваше діло пильнувати в молитві. Ваше діло закрити очі і молитися. Господь, хай твоя воля звершується. Дух Святий, ти прийшов на наше зібрання. Звершуй твою волю. А Божа благодать це буде робити. Алілуя, алілуя, алілуя. Проходьте, проходьте. Жде Господь, тебе любить Ісус. Тебе жде Ісус. Він хоче, щоб твої діти дивились тобі в лице і усміхалися. Це тато. Дивились в лице твоє і усміхалися. Це мама. Це ті, які стали захистом, які стали молитвенниками за нас. Алілуя, цього хоче Ісус. Алілуя. Калабідоре мереглойзен. Арбідоре берегламен. Алілуя. Ця перемога Духа Святого. Алілуя. Алілуя. Проходьте, жде Господь. Він любить тебе. Ти навіть не можеш осягнути обмеженим твоїм розумом, наскільки тебе любить Ісус. Алілуя. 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 Ми зараз будемо молитися. Ми будемо молитися, звичайно, але ми віримо, що Дух Святий працює зараз тут. Та ми бачимо, не тільки віримо. Ми бачимо це. Дорогі діти з християнських сімей, ви виросли біля ковчега Божого, ви виросли біля храму, ви виросли біля жертвенника Божого. Ви не раз заздрістю дивитесь на ваших братів по крові рідних, які сповняються Духом Святим. А вас диявол відганяє, а вас диявол відганяє подальше. Вас жде Ісус. Алілуя! Молодь дорога, вас жде Ісус. Оце сонце своїм промінням, воно сьогодні освітлює вашу долю. Вас хоче благословити Господь. Повертайтеся! Повертайтеся в лоно радості! В лоно благословінь Господні! Вас жде Господь! Вас кличе Дух Святий! Калабідоре берегройзен, алілуя! Проходьте ті, які хочете звільнення від гріха, від рабства! Гріха, проходьте наперед! За вас буде молитися церков! Вас любить Ісус!
Алілуя, відкрий твоє серце, до нього постукає Дух Святий. Відкрий твоє серце, у ньому зупиниться тепло Ісусового погляду. Відкрий твоє серце, тебе жде Ісус. Алілуя, алілуя, алілуя. Проходьте, проходьте, на вас чекає Ісус. Той, який прийшов на це з'їзне зібрання, він чекає на вас. Ми молимося, браття і сестри, ми молимося. О, раді. Проходьте, проходьте, сміливо проходьте. Ваш де Господь. Алілуя, алілуя, Ісусе, ти бачиш ці молоді юні серця, які поранити вдалося дияволу. Владико, положи твій пластир, це зболене, поранене юне серце. О, раді, мене, мене, голові, алілуя. Владико, звершуй твою владною рукою, силою твоєї влади. Звершуй, Господи, твоє милосердя. Алілуя, алілуя. Поможи цей пластир, Ісус, на ту душу, яка втомилася до краю, яку збили розбійники при дорозі кинувши. Але ти є милосердний самарянин. Ти сьогодні проходиш по цьому подвір'ю. Ти оглядаєш рани, які нанесені ворогом. Ти виливаєш твоє миро. Ти поливаєш твоїм вином з радості. Алілуя. Алілуя. Проходьте, хто чує? Хто чує, що ваша душа рветься? Проходьте сміливо во ім'я Ісуса. Алілуя. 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 Проходьте, проходьте. Ми молимося. Ми молимося, брати і сестри. Ми пильнуємо в молитві. А Дух Святий вивідує серця. Він знає, де вони ті 300, які нуждаються, які переконані, які впевнені. Він знає. Вони впевнені, що сьогодні Господь буде помирати за них. Алілуя! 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 Проходьте, проходьте! Ваш де Ісус? Ми чекаємо. На вас чекає Ісус. Дух Святий вас проводить. Алілуя! Алілуя! Браті і сестри, моліться Духом Святим! Моліться Духом Святим! Переступайте, моліться Духом Святим! І хай ця молитва, як щит, який стояв в обороні во ім'я Господнє, для слави Божої, для перемоги во ім'я Ісуса! Алілуя! Алілуя! Проходьте, проходьте! Просимо, дайте дорогу, там пройти хочу, проходьте. Хвала тобі, Ісус, радіа реголосі, алілуя. Алілуя, алілуя. Сакараба на рабі колоїзен, гебере гомане. Алілуя, алілуя. Ісус, ти робиш це. Ти робиш твоєю владою, ти чиниш це силою твоєго Духа Святого. Хто не практикувався, браті і сестри, сповнення Духом Святим, ви давно вже це переживали. Зараз кращого моменту не чекайте. Ви чуєте, що вас вже не смущає ні повітря, ні ті, хто навколо вас. Відкрийте ваші уста, хай наповняє Дух Святий. Алілуя! Вам момент напитися від джерельної води Божого Духа. Алілуя! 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 Ісус, хай твоє помазання буде на цьому всьому народові. Хай кожен, хто стоїть перед твоїм лицем, сьогодні переживе твоє помазання. Алілуя! Ти є наш Господь, слава тобі! Ще просимо, проходьте, хто чує поклик Божий, і вам потрібно бути тут. Проходьте, ми за вас будемо молитися. Молимося, молимося, брати сестри. Дух Святий діє. Я дивлюся, як все більше і більше виривається. Люди тут падали на коліна. Ви їх не бачите тут внизу, але їм бачу око Господнє там, і він бачить їх тут. І вони стоять на коліна перед Ісусом. Може, ти ходиш до церкви, може, ти є членом церкви, і ти чуєш, що тягар тисне твої груди, іди сюди. Бальзам цілючий вилє на твою голову сьогодні, Господь. Ава, Отче. Хвиля Господня сьогодні виливається на це місце. Іди, поки сьогодні вода зворушилася. Алілуя, він підійме тебе. Може, ти впав і лежиш, немає сили піднятися швиденько сюди. Хлопці, дівчата, чоловіки.
чоловіки, жінки! А ми молимося, Дух Святий робить, а бачу, ще падають на коліна. Ще підходять. Спішіть у цей поток Божої благодаті, поки він тіче швиденько сюди вперед. Воля прийде. Ви тільки рухнетесь з місця, ви вже поборали лукавого. Ви вже поборали той стид, і Божа благодать опуститься на вашу голову. Алілуя, ще це число доростає. Швиденько, хто там ззаді? Вони тут близько стоїте, не знаєте, що робити. Коли сатана посилає стид, як ти схилиш коліна. Схились! Нагинайся, ти нап'єшся води. Алілуя, чуєш, нагнутись потрібно тобі. Ставай на твоє коліно. Алілуя, ще підходять, ще. Швиденько, проходьте, проходьте. Чуєте, не маєте волі, бігом, поки є поток Божої благодаті. Щоб ви сьогодні були вільні. Але сестри, брати, чуєте, Дух Святий робить рух. Пускайте, пускайте. Ідуть, ідуть, ще ми молимося, брати, сестри. Відкрився поток Божої благодаті. Алілуя, йде вітер Господній тут, на цьому місці. Пускайте, розступіться, розступіться там. Дайте, дайте пройти, ще йде. Ще йдуть. Рух почався, брати, сестри, ще підходять з усіх боків. Почалася більше рухатись вода. Пускайте на волю їх. На волю і сьогодні Ісус випускає. Він прийшов випустити змучених на волю. Алілуя. Молимося, кличте сьогодні, брати, сестри. Кличте. Просіть у Господа більшого дощу. У час потрібний. Алілуя, це число зростає. Схиляється, пускайте там. Пускайте. Відступіть чуть назад. Відступіть, бо тут місця не вистачає. Пускайте їх. Вони йдуть, щоб Господь сьогодні вилив свою благодать. Вони йдуть до води Божої. Алілуя. Ми молимося, брати, сестри. Молимося. Де ви є? Чуєте? Не упустіть цей момент, поки лється жива вода. Бігом сюди вас кличе Господь. Кличе Дух Святий. Швидше сюди вперед. Алілуя. Алілуя. Отче, сьогодні так низько нахилилося небо, чуєш? Завтра цього не буде, а сьогодні він чекає тут. Сам воскресший чекає тебе. Не шукай його десь там, у гробах, ні, його нема. Він є тут Духом Святим присутній. Ще схиляються перед Богом, падаючи на коліна, алілуя. Нагинаються до води. Отче, ще я чую Дух Святий, кого чекає, де він є? Може вас тормозить той ваш гріх? І ви не знаєте, що робити. Може диявол приносить син? Чуєш, ще на тебе хвилину довготерпіння свого Бог дає. Алілуя. Спіши швидше. Ще, брати, сестри, ще піднімаємо крик до неба. Ще падають. Пускайте, ще там підходять. А ми молимося. Чуєте, йде воля. Іде звільнення тут. Купальню спішать ці люди. Купальні йдуть. Вони прокульгали все своє життя. А може ніхто до них ніколи не підходив. Може їм 38 років ніхто не підходив. Але сьогодні Ісус тут зупинився. Він відійшов до них. Дух Святий сьогодні знайшов їх тут. І вони прийшли. Алілуя! Алілуя! Хай тіче Божа благодать. Хай більше і більше захоплює. А ми молимося, брати, сестри. Відкривайте. І відкривайте сьогодні, поки є джерело живої води. Алілуя! Христос сказав, хто жажде, йди до мене і пий. Ти жаждеш, іди швиденько сюди. Ти жаждеш волі. Ти відчуєш її. Молимося, брати, сестри. Молимося, щиро дайте сьогодні волю, повну волю Духу Святому. Написано, де Дух Господній, там є воля. Воля прийде твоє серце. Ти будеш додому не йти, але тіти. Ти відчуєш, що щось тебе несе, то крила Господні тебе понесуть. За тим світом тобі багато тих привичок чужими стануть. Тому що ти сьогодні станеш новим єством в Ісусі Христі. Пускайте ще, ота хвилина тут для нього була. Пускайте того чоловіка швиденько, він біжить сюди. Ще, хто там у цю хвилину, 30 секунд? Швиденько, це його хвилина. Алілуя, 36-й чоловік, 7-й. Біжать, біжать, пускайте їх, пустіть, розступіться, хай швиденько вони сюди біжать. До потоку Божої води. Бігом, пускайте, дайте можливість, сестри, тут. Ідуть ці чоловіки, пускайте їх, швиденько сюди, швиденько. 37 їх схилилося, алілуя. Де ти 38? Де ти є? Цих 30 секунд, це твій ще час. Чи це твоя хвилина? Твої останні секунди, поки відчинені двері. Біжи. Поток тече, алілуя. Доброта Господня сьогодні є. Алілуя, слава Ісусу. Я відчуваю ще до сюди, щось має зробити сьогодні тут.
Алілуя! Чи ви чуєте це? Алілуя! Чи ви чуєте його помазання? Алілуя! Слава Ісусу! Слава Ісусу! Ще кожче, Пане Господь! Алілуя! Молимося, брати і сестри! Піднімаємо молитву! Піднімаємо молитву! Алілуя! Слава Ісусу! Слава Духу Святому! Хай сьогодні вони ще нагнуться напитися, щоб цей гріховний тягар звалився з їхніх грудей, щоб той камінь він впав. Алілуя! Слава Ісусу! Владико Господи, ти той, який осідаєш над всімою, над всією землею. Ти бачиш ці душі, які схилилися на цю землю, Господь, не дивилися, чи там грязно, чи там як. Вони впали перед тобою. Господи, ми молимо тебе, нехай від твоєї руки святої, алілуя, нехай від твоєго помазання, Господи, нехай від твоєї крові, прощаючи, змиваючи, сьогодні прийде благодать на їх, алілуя, по ім'я Ісуса із Назарету, нехай прийде прощення, омиття, звільнення, для слави твоєї, алілуя, благослови кожну долю, Господь. Ти знаєш, зокрема, кожен шлях, кожну долю, кожне переживання, кожну тривогу і біль. І я вірю, Господь, що сьогодні твоєю владною рукою ти знімаєш всякий тягар з їхніх душ. Во ім'я Ісуса із Назарету.